Найкращий спосіб збадьоритися зранку – це навіть не контрастний душ, а позіхання. Його називають справжнім енергетиком, адже воно здатне пробудити кожну клітинку вашого організму, наситивши її киснем. Отже, позіхайте на здоров'я, але не думаю, що вам вдасться робити це довго, адже ранок по-київськи уже на старті. У нас сьогодні 24 квітня, п'ятниця, улюблений день тижня, 90% усіх людей. Зробити так, аби ви полюбили його іще більше, обіцяємо ми, моя колега Анастасія Медведчук і я, Владислав Красніцький. А ще працьовита і невтомна команда «Ранку по-київськи» і, звісно, наші гості. Кандидат психологічних наук Олена Рихальська розповість про мотивацію, прокрастинацію, візуалізацію і не тільки. Тож, якщо ви завжди все хочете встигати, не пропустіть інтерв'ю наприкінці 7-ї години. Торговельне обличчя Києва. Чим замінять знесені МАФи, а також яка доля чекає на столичні будинки побуту? Такою інформацією із нами поділиться Віта Шутенко, заступник начальника управління торгівлі та побуту КМДА. Чому так стрімко зросли ціни на продукти першої необхідності? І чи будуть вони зростати і надалі? Та на якому етапі посівна кампанія 2015, знає перший заступник міністра аграрної політики Ярослав Краснопольський. Вони підкорили найкращі сцени Європи та Азії. А все завдяки тому, що за допомогою свого тіла показують світу зворушливі життєві історії. Про театр тіней будемо говорити з його керівником Романом Соколовим. Отже, саме таким обіцяє бути наш сьогоднішній ранок, а розпочне його традиційно Юлія Боднар добіркою найсвіжіших новин. Доброго ранку. Про найактуальніші події минулої доби та сьогодення ви традиційно дізнаєтеся першими. Протягом вчорашнього дня ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишалася неспокійною. Незаконні збройні формування провели 20 обстрілів позицій українських військ, здебільшого зі стрілецької зброї та мінометів. На Донеччині злочинці вели вогонь із мінометів калібром 120 мм, а також із артилерійських систем. Під вогонь із важкої артилерії потрапили сили АТО в районі населених пунктів Широкіне, Піски, Авдіївка та Курдюмівка. Бандформування також відкривали вогонь по наших опорних пунктах неподалік населених пунктів Опитне, Кірова та Ленінське. Із мінометів, протитанково-ракетного комплексу, автоматичних гранатометів, кулеметів, снайперських гінтівок та стрілецької зброї. У Луганській області у зазначений період вогонь по позиціях наших військ не відкривався. Водночас в районі Маріуполя вночі і в першій половині дня наші підрозділи зафіксували приліт 6 безпілотних літальних апаратів. У Донецьку напередодні ОБСЄ зафіксувала 356 вибухів. Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії. Спостерігачі зафіксували вибухи, перебуваючи на спостережному пункті у спільному центрі з контролю і координації за дотриманням режиму припинення вогню на залізничному вокзалі Донецька. Також було чути використання зенітного кулемета, автоматичного гранатомета, великокаліберного кулемета і вогню зі стрілецької зброї, повідомили спостерігачі ОБСЄ. Нова поліція сформується в Україні через 2 роки, але на завершення реформи правоохоронної системи необхідно 5-10 років. Про це сказала заступник міністра внутрішніх справ Екас Гуладзе. Зокрема, за її словами, багато часу піде на відділення правоохоронної структури від політичної гілки. Крім того, багато часу необхідно для модернізації системи, створення нових баз даних, аудит існуючих та переведення паперової картотеки в електронну. Посольство Франції передало українським лікарям у зоні АТО новий реанімобіль. Окрім добре оснащеної карети швидкої, від представників уряду Франції волонтери також передали медикаменти та операційне обладнання для лікарні у місті Старобільську на Луганщині. Загалом, за підтримки урядів західних держав, благодійникам вже вдалося доставити 15 машин швидкої допомоги. Ми виділили кошти на придбання та карети швидкої допомоги для центральної лікарні міста Старобіль. Це важливо мати такий зв'язок з активістами, так, що, тому що це тільки люди на місці знають, що робити, як робити, і як завжди, а ми тільки так скромно. Намагаємося допомогти. Даний вантаж йде виключно за підтримки французького уряду. Амбулансі буде повне обладнання, остаткований дефібрилятором, апаратом штучної вентиляції легень, апаратом для всмоктувача рідини. Це такі специфічні обладнання необхідної кількості медичних засобів для допомоги, стерильних засобів для моментальної ін'єкції, які необхідні для рятування хлопців з важких травмами.
На місце забудови поблизу метро Осокорки у Києві учора близько 9 вечора почалися зіткнення між активістами та охороною об'єкту. За даними прес-служби МВС, близько 200 активістів знесли паркан, який з'явився у ніч на четвер, та спалили два підсобні вагончики будівельників. У ході протистояння активісти застосували димові шашки, травматичну зброю, каміння та пляшки. Для забезпечення порядку на місце події виїхали близько 100 працівників міліції. У результаті сутичок затримано двох нападників. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». По допомогу до медиків звернулись троє працівників міліції, повідомляє сайт столичної МВС. Постраждалих серед сторін протестуючих не зафіксовано. Мер Києва Віталій Кличко звернувся до прокуратури, аби правоохоронці перевірили документи на будівництво на Микільській Слобідці. Київський міський голова зазначив, що забудова цієї території викликала протести, скарги та звернення мешканців до органів виконавчої влади. Прокуратуру просять перевірити документи, на підставі яких видано дозвіл на виконання будівельних робіт та в разі потреби вжити заходів прокурорського реагування відповідно до закону України про прокуратуру. Йдеться у зверненні міського голови. Віталій Кличко зазначив, що усі будівництва в Києві повинні і будуть відбуватися прозоро у відповідності до чинного законодавства. Мерові Києва вручили премію Конрада Аденауера на урочистій церемонії у ратуші Кельна. Віталій Кличко дістав нагороду за свою відданість миру і демократії в Україні. Мер Києва подякував членам опікунської ради премії за цю нагороду і зауважив, що багато українців поклали своє життя в боротьбі за європейське майбутнє. Віталій Кличко зазначив, що сотні тисяч хоробрих українців вийшли на Майдан боротися за свободу та європейські цінності. Так само, як свого часу успішно і наполегливо на посту канцлера боровся Конрад Аденауер. Міський голова наголосив, що для його роботи на посаді мера міста з населенням у понад 3 мільйони події на Майдані будуть постійним стимулом в боротьбі за краще майбутнє для Києва і нашої країни. Він подякував Німеччині за допомогу і підтримку України. У столиці створять консультативні центри з надання комунальних послуг. Вони мають з'явитися у кожному районі. При цьому кількість ЖЕКів скорочувати не будуть. Новостворені організації покликані зменшити адміністративні витрати, які не пов'язані з наданням житлово-комунальних послуг. Декілька пілотних сервісних центрів запрацюють вже цього року. Для оптимізації системи намагалися використовувати іноземний досвід. Зокрема, країн Прибалтики, які вже мають якісні показники розвитку у цій сфері. Перспектива того, щоб в кожному мікрорайоні в бажано пішохідній доступності були місця, де прийшла людина і отримала вичерпну інформацію з будь-яких питань. І стосовно електрики, і стосовно опалення, і стосовно роботи ЖЕКу, там, субсидій і так далі, і так далі. Тобто це дуже важливо. Ми зараз не маємо цього. У нас зараз серйозний провал в комунікації між комунальними службами та населенням. Кінцевим продуктом такого реформування, ну, зараз ми кажемо про реорганізацію, про оптимізацію системи управління. В майбутньому це дійсно буде реформування галузі і, перш за все, це залучення приватного сектору до надання послуг. І тоді ми очікуємо дійсно великий крок в частині надання, в частині саме підвищення якості. Такими були новини у мене. От що для вас підготували бадьорі Влад та Настя, ви дізнаєтеся уже за мить. Юлічко, доброго ранку, раді тебе бачити в студії. Дякуємо за добірку найсвіжішої інформації. Ну і, звісно, чекаємо тебе вже менше, ніж за годинку. Ну, а ми з Владом стартуємо у бадьору п'ятницю і традиційно починаємо з головного. Франція постачатиме до України вертольоти та системи радіозв'язку. Про це повідомляє прес-служба державного концерну «Укроборонпром». Згідно з інформацією, одна з французьких компаній надасть українським військовим засоби тактичного радіозв'язку та одномоторні гелікоптери аж 125. Крім того, фахівці державного підприємства «Укрінмаш» уклали меморандум з компанією «Зейлс System Airports SAS» відносно спільного проєкту зі створення сучасного патрульного літака, йдеться в повідомленні. Відповідних домовленостей дійшли президенти України та Франції в рамках робочої зустрічі, під час якої обговорили ситуацію на сході нашої держави. Що ж, рухаємося далі. Незабаром в Україні створять офіси з впровадження реформ. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. За його словами, їхня мета – впровадження реформ у сфері місцевого самоврядування, децентралізації повноважень органів виконавчої влади. Це допоможе створити експертну групу, що працюватиме безпосередньо на містах, йдеться у повідомленні. Зазначається також, що фінансувати цей проект буде Рада Європи, що
допоможе значно прискорити процес реалізації програми. Нещодавно український кордон перетнув так званий гуманітарний конвой від Росії. Про це повідомив прес-секретар Державної прикордонної служби Олег Слободян. За його словами, через російські пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган до України прослідувало дві колони, що складалися зі 122 автомобілів. Більшість з них перевозили вантаж негуманітарного характеру. Зокрема, автозапчастини, шини та літературу невстановленого змісту. Також деякі машини містили продукти харчування – крупи, муку, олію та рибні консерви, йдеться в повідомленні. Зазначається, що перевезення вантажу відбувалося з грубим порушенням норм законодавства. Українська міжвідомча група змогла лише візуально оглянути товар без виконання контрольних функцій. Найкращий помічник у питаннях дорожніх – це, звісно, Ранок по-київськи. Мій колега Владислав Красніцький, котрий щодня, щопівгодини слідкує за ситуацією на столичних автошляхах. Отже, зараз маємо 7:11. Влада, розповідай. Поглянемо, дійсно, поглянемо, як зараз рухається столиця. Хрещатик вільно рухається, досить добре рухається і взагалі. Весь Київ 0 балів показують нам Яндекс.Карти. Отже, пропоную зараз поглянути, який рух у столиці, де можна затриматися. Можу сказати, що зараз будьте уважними, якщо рухатиметеся вулицею Голосіївською від проспекту Науки до Голосіївської площі, проспект від Столичного шосе до Моторної вулиці теж трішки можна затриматися на самому вже проспекті Науки. Від Залізничного шосе до Товарної вулиці будьте обережними, там можна теж трішки затриматися. Непогано рухається зараз центр, а ось поглянемо, як зараз рухається від Радної і Борщагівка. Можу сказати, що вулиця Гарматна, трішечки можна там затриматися від Радного проспекту до Борщагівської вулиці. Вулиця Жмеринська теж не надто поспішає. Будьте уважними також і на Ніжинській вулиці. Тоді перейдемо зараз ближче на інші райони столиці. Оболонь, вулиця Героїв Дніпра. Рухається, але трішки можна там затриматися. Будьте уважними на вулиці Полярній. На Подолі, вулиця Фрунзе, можна там втратити трішки часу. Не надто поспішає Глибочицька та вулиця Нижній Вал. В центрі рух непоганий. Зараз пропоную поглянути, яка ситуація на наших столичних переправах, як рухаються мости. Можу сказати, що рух відмінний. Міст метро, міст Патона взагалі 0 балів, як на правий, так і на лівий берег. Московський міст 1 бал, як на правий, так і на лівий берег. 0 балів показують нам Південний та Дарницький міст на правий берег і по одному на лівий берег. Можна сказати, що загалом рух досить хороший. Можете спокійно вирушати на роботу у своїх справах і не втрачати час у заторах. Отже, сьогодні, 24 квітня, вшановується пам'ять святого мученика Антипа. За переказами, Антипа спалили в розжареному мідному бику в храмі Артеміди. У деяких місцевостях України цього святого називають водополом, бо близько дня його пам'яті починаються весняні розливи рік. Ну, а наші пращури помітили, якщо цього дня вранці мороз, а в день сніг пішов, то ще цілий місяць буде розливати. Холодно. Я тобі скажу, снігу сьогодні точно не варто очікувати. А щодо морозу, вранці, як ми вже їхали на роботу, я ще вийшла і відмітила те, що дуже-дуже тепло. Так ось, чи буде впродовж дня сніг? Не буде. Ну, навряд чи не буде. Але яка взагалі синоптична ситуація чекає нас сьогодні, дізнайтеся від прогнозу погоди ранку по-київськи. Сьогодні на заході пануватиме мінливо-хмарна погода. Проте опадів не передбачається. Температура повітря в день становитиме 21 градус тепла, а ввечері – плюс 9 градусів. У північному регіоні України хмарно та без опадів. Стовпчик термометра в день покаже плюс 19 градусів тепла, а ввечері опуститься до 9 з плюсом. На сході нашої держави триматиметься мінливо-хмарна погода, без опадів. Протягом дня температура повітря триматиметься на рівні 19 градусів тепла, а ввечері знизиться до 5 з плюсом. У південному регіоні очікується хмарна погода з проясненням. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень повітря прогріється до 21 градуса тепла, а ввечері трохи похолоднішає – плюс 7.
У Києві сьогодні пануватиме мінливо-хмарна погода. Опадів не передбачається. В день стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 22 градуси, а ввечері опуститься до 9. Отже, у Києві сьогодні плюс 22, нарешті настала справжня весна. Можемо планувати цікаві вихідні, їхати на природу. Ось, але бачу, що Влад ти дещо підрослабився, тому я буду загадувати тобі різноманітні загадки. Отже, відгадай. Це такий собі солодкий батончик, котрий може бути із різноманітними наповнювачами, ну, майже з будь-якими, на твій смак. Але попри те, що він маленький, ну, він десь ось такий батончик, він дуже легко втамовує голод. Слухай, ну... Ну, тебе безліч варіантів, да? Варіантів не те, що безліч, але здогадатися з першого разу, ось так я тобі не скажу, солодкий, маленький. Є ще одна підказка. Ці батончики ідеально смакують на сніданок, але, в принципі, їх можна брати з собою на роботу як перекус. На щастя, їхня герметична упаковка це дозволяє. Ну, не знаю, чи може дозволяти герметична упаковка, і що ти це думаєш може про бути? Шоколадки, я впевнена. Ну, можливо. Але це не шоколадки, але дуже близько, це глазуровані сирки. Відомий усім смаколик, до вибору якого треба підходити дуже ретельно. Наприклад, дієтологи, вони кажуть, що потрібно глазуровані сирки купувати не з різними наповнювачами, як я тобі анонсувала дещо раніше, а просто там чистий продукт, тому що так вони будуть набагато, власне, корисніші. Ну, знаєш, і корисні, і смачні, але ж купувати, ти не знаєш, що можна купити. Вдома такого навряд чи приготуєш. Це треба сидіти на кухні, там замішувати щось. Ну, це і довго. Значить, ти знаєш, як треба замішувати, Влад. Ти зараз це показуєш, розкажеш, значить, ти там проводиш на кухні пів свого життя. Але ти не маєш рацію, тому що наші журналісти, я вже з ними так поспілкувалася, вони мені розказали, що приготувати глазурований сирок в домашніх умовах – це простіше простого. І зараз ти в цьому переконаєшся, якщо уважно будеш дивитися наступний сюжет. Гарних ідей мало не буває. Як вам, наприклад, така – у цукерці заховати кисломолочний сир. Кондитер Юлія Басанська свого сина Єгорку постійно балує сирковими десертами. Тільки-но подивіться, яка краса виходить, якщо дуже постаратися. Заінтриговані результатом? Тоді записуйте рецепт. Починаємо з підготовки шоколадної глазурі. Я використовую два шоколади – чорний і молочний, щоб у нас получился и не сильно горький, и не сильно сладкий. Помогай мне. Бери шоколадку и ломай в тарелочку. Шоколад немножко растопился, нужно его потихонечку размешивать. Егорка, бери ложку. Давай будем аккуратно мешать. Знімаємо шоколад з вогню, але залишаємо на пару, щоб не взявся грудочками. Ось тепер будемо змащувати шоколадом силіконові формочки. Формочки ми одразу відправляємо до морозильної камери на 10 хвилин. А доки шоколад застигає, підготуємо сиркову основу. Розтоплюємо у мікрохвильовій печі 2 столові ложки вершкового масла. Додаємо ванільний цукор, пудру, кисломолочний сир. Все ретельно перемішуємо. У такому разі можна наповнити сиром наші застиглі формочки, не забувши і про полуничну начинку. Залишаємо пару міліметрів, щоб знову залити десерт шоколадом. Украсимо наші сирочки? Да. Давай. Посипаємо смаколики цукровою пудрою, прикрашаємо скибочками полуниці. Ну от, ніби сказки. А як на смак? Зрозуміло, що з повним ротом відповідати важко. Доведеться тільки дивитися. Судячи з усього, ну дуже смачно. Отже, Влад дуже уважно подивився сюжет про глазуровані сирки, тому я думаю, коли ти пригостиш усю команду «Ранку по-київськи» ними у своєму виконанні? Ну, я... точно ще не знаю, але буду намагатися. Тебе вільний лише наступний тиждень, ти можеш прийти і всіх пригостити. Я спробую приготувати, якщо вийде смачно, то, можливо, приготую і для всіх. Все, я це запам'ятала, але що ж, поснідала, тепер треба рухатися далі. Пам'ятаєш, у нас напередодні в студії була дизайнер Голда Виноградська, котра розповідала про колекцію одягу під назвою «Найулюбленіша». Над нею працювали 40 українських модельєрів. До речі, із цієї колекції уже встигли речі підкорити закордонні подіуми. Фінальний же показ пройде на злітному литовищі столичного аеропорту Київ сьогодні ввечері. Саме зараз там перебуває наша Ксенія Безлюдна. Вона готова розповісти, яке сьогодні шоу очікує на киян та гостей міста. Ксюшо, доброго ранку. Тобі слово.
Вітаю вас, студія з міжнародного аеропорту Київ, де сьогодні ввечері відбудеться урочиста подія. Модний показ українських дизайнерів з 12 регіонів України. Він буде мати назву «Національний тур найулюбленіша». Поруч зі мною знаходиться керівник прес-служби Київського аеропорту Галина Богданенко. Доброго вам ранку. Скажіть, будь ласка, детальніше, що у вас тут буде сьогодні? Доброго ранку. Сьогодні в аеропорту Київ замечательне событие, культурне событие. Сьогодні свою колекцію представляють українські дизайнери. Їх об'єднав проект волонтерський, всеукраїнський Fashion Globus Ukraine. Перший свій тур вони почали з аеропорту наших друзів, аеропорту Борисполь. І закінчують вони свій тур, об'їхав міста України, побував на фешн-показі в Нью-Йорку, де вони представляли Україну. І от фінальний показ вони закінчують також аеропортом, столичним аеропортом Київ. Тому сьогодні в 7 часов вечора у нас состоїться показ українських дизайнерів. Тут представлені всі дизайни, всі регіони України, і в тому числі і Донецький регіон, є навіть колекція, яка представляє два дизайнера із Западу України і з Востока України. Це такий дуже символічний проєкт, який показує, що наша країна єдина. І ми можемо об'єднатися, ми можемо представляти Україну, і в тому числі от таким образом, показуючи, які ми красиві, які талантливі. Дякую вам, студія, і передаємо вам слово. А наша ранкова команда буде працювати сьогодні ввечері. І в найближчому випуску «Ранку по-київськи» дивіться про цю подію. Студія, передаю вам слово. Ксюша, ми тобі дякуємо, з нетерпінням чекаємо на сюжети з показу колекції «Найулюбленіша». Отже, долучайтеся сьогодні до світу української моди, адже 24 квітня увечері на злітному полі столичного аеропорту Київ пройде показ колекції «Найулюбленіша». Саме про це нам щойно розповіла наша Ксенія Безлюдна. Радіо у свій час було потрібно майже 40 років, щоб привернути увагу 50 мільйонів слухачів, а телебаченню – 13 років. Дивно, але інтернету знадобилося усього 4 роки, аби ним стала користуватися така ж кількість юзерів. На даний момент число користувачів всесвітньої павутини перевалило за 2 мільярди. І це при тому, що на 2006 рік їх було не більше 600 мільйонів. Таким чином, кількість юзерів за 9 років збільшилася втричі. Навіть складно уявити, у скільки разів побільшало інформації у всесвітній павутині за цей же проміжок часу. Не знаю, скільки за цей проміжок часу, але наразі інформація в інтернеті майже 5 мільйонів терабайт. Тож, аби ви не втрачали даремно час на пошуки найцікавіших матеріалів, ми зробили це за вас. Отже, тижневик «Нове время» у розділі «Автомаршрути Україною» пропонує нову мандрівку. Цього разу журналісти видання своїх читачів запрошують з'їздити на води. Щоправда, не в традиційні Моршин або Трускавець, а до містечка Сатанів. Опісля оздоровлення радять відвідати Тернопіль та Збараж. Тож про те, як найкраще будувати маршрут, де зупинитися переночувати та на які культурні пам'ятки варто звернути увагу, дізнавайтеся в новому времені. 13 травня на Лазурному узбережжі Франції стартує Каннський кінофестиваль. Хто цьогоріч увійшов до журі конкурсу, знають журналісти Vogue.ua. То також у матеріалі йдеться про церемонію відкриття та майбутні прем'єри. Отже, якщо бажаєте знати усі подробиці головної кіноподії весни, читайте український Vogue. Із котом, який ходить на двох лапах, вас познайомить видання газета UA. Пухнастика звати Джордж, і він уже став справжньою зіркою інтернету, оскільки повсякчас воліє стояти на двох лапках, немов людина. Отже, якщо хочете побачити світлини кота-дивака, заходьте на сайт газета.ua. Ну і продовжуємо наш ранок по-київськи порцією свіжої інформації. Кількість столичних родин, які оформлятимуть субсидії, може зрости до 400 тисяч, враховуючи те, що офіційна кількість населення Києва становить близько 3 мільйонів осіб. Про це повідомили в КМДА. Пік звернень міська влада очікує вже після травневих свят. На сьогодні за день працівники управління соцзахисту опрацьовують приблизно 1500 звернень. З 1 травня допомогу надаватимуть за новою спрощеною схемою, тож не зволікайте з оформленням необхідних документів.
На 16.04 оброблено 1780 заяв. Це ті, що заяв надійшло. З них призначено 1380 заяв, тобто фактично вже задоволені і вони будуть оформлені. Ми розраховуємо, що на піку до нас буде йти в кожному районі по 1000 звернень на день. Це в кожному районі. Тобто фактично на піку Київ отримує 10 тисяч звернень в день. Хочу запросити мешканців Києва, щоб вони не завлікали зверненням до служб соціального захисту. Чому? Бо в травні місяці закінчується реєстрація в вимушених тимчасових переселенців, які опинились в Києві. І в травні місяці до оцих людей, які підуть зі зверненнями за субсидії, додасться ще дуже велика кількість людей, які підуть в ті самі центри подовжувати свою реєстрацію. У Києві необхідно відновлювати спілкування і партнерство між владою та бізнесом. Про це повідомив перший заступник КМДА Ігор Ніконов під час підведення перших підсумків всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2014». Цьогоріч звання сумлінного платника отримали 27 столичних підприємств різних галузей. За словами Ігоря Ніконова, минулого року до столичного бюджету надійшло майже 13 мільйонів гривень податку. Завдяки цим коштам здійснюється підтримка соціально незахищених верств населення, а також постійно розвивається міська інфраструктура. Він також висловив сподівання, що кількість платників податків щороку зростатиме. Я сам із бізнесу і дуже чітко розумію психологію бізнесмена. Дуже важливо для нього розуміти, що коли ти платиш, ці гроші ніхто не вкраде. Перше, що ми розуміємо, що ми повинні були зробити, це все-таки боротьба з корупцією. Ми зробили електронний бюджет. Уже фактично тестова версія працює, і до кінця мая вже в электронном виде его можно будет видеть. Каждый человек может посмотреть и проверить, куда расходуются бюджетные деньги. Мы запустили схему тендерного, то есть и тендера, то есть это тендер, который производится торги в электронном виде. Перш за все, захід наш направлений на популяризацію сумлінного платника податків, на підтримку сумлінного платника податків, на розробку високого рівня культури сплати податків. Ми розуміємо, що чим більше у нас буде сумлінних платників податків, тим краще буде жити наше суспільство, тим більше наповнення бюджету. Журналісти на передовій. Таку назву отримала фотовиставка, яка нещодавно відкрилася у столиці. Про це повідомляє прес-служба Національної спілки журналістів України. Експозиція налічує майже 50 робіт, на яких зафіксовано залаштунки роботи журналістів на Майдані та на Донбасі, йдеться в повідомленні. Понад рік представники українських ЗМІ висвітлюють розвиток подій на сході країни. Виставка має на меті продемонструвати професійну діяльність журналістів у небезпечних умовах. Адже дехто з фахівців, на жаль, втратив здоров'я та навіть життя, виконуючи свої обов'язки. Отже, ми продовжуємо наш ранок по-київськи. Влада, ось на твою думку, як астрологія може впливати на літературу? Ну, можливо, якийсь письменник почитав гороскоп, і зорі йому порадили там не писати сьогодні, або сісти і писати просто зараз. Ні, але не на життя письменника, а безпосередньо на його творчість, як може впливати. На життя письменника то ясно. Так, це ж пов'язано з його творчістю. Ні, не відгадав, то зараз я тобі розповім. Отже, виявляється, що чимало письменників, аби обґрунтувати поведінку своїх персонажів, послуговуються астрологічними прогнозами. Серед тих, хто ними послуговується, були такі літератори, як Вільям Шекспір, Данте і Стендаль. Ну, цікаво, яким би чином астрологія пояснила поведінку Гамлета або Джульєти. Ну, це тобі краще було б спитати у самого Шекспіра, але навряд чи тобі це вже вдасться зробити. Натомість я знаю, як астрологія вплине на день сьогоднішній. Про це далі у ранку по-київськи. Овне, у цей день зорі радять вам бути уважними. Хтось із колег може спробувати перекласти на вас свою роботу. Зумійте твердо відмовитися. Тільці, цей день якнайкраще використати для відпочинку на природі. Неквапна прогулянка або посиденьки у сквері з книгою – саме те, що вам потрібно. Близнюки, якщо вам видаватиметься, що вас не розуміють ваші близькі, не переймайтеся. Насправді це не так, оточуючи, як і завжди, на вашому боці. Раки, початок дня може видатися дуже напруженим, але вже по обіді всі справи владнаються і зможете насолоджуватися вільним часом.
Леви, це прекрасний день для усіх ваших починань. Усі справи, що ви розпочнете сьогодні, згодом принесуть вам ще більшу славу та авторитет. І, звісно, ваші статки помітно збільшаться. Діви, сьогодні зорі радять збавити обороти в роботі. Ви славно попрацювали, і ваші колеги вам вдячні. Тепер можете відпочити з насолодою. Терези, нині вам доведеться ухвалювати важливі для себе рішення. Небесні світила рекомендують вам не вагатися, адже, що б ви не вирішили, результат буде на вашу користь. Скорпіони, цього дня варто виявити пильність у фінансових справах. Не тринькайте зайвого, бо пізніше буде важко залатати дірку в бюджеті. Стрільці, не зважайте на дрібні неприємності в роботі. Вони зовсім нічого не значать. Продовжуйте наполегливо працювати, і результати перевершать усі сподівання. Козероги, вам сьогодні варто потішити себе приємними речами – покупками, мандрівками та зустрічами з друзями. Можливі приємні пропозиції дозвілля. Водолії, цього дня зорі радять подбати про своє здоров'я. Віддайте перевагу дієтичним продуктам харчування і не переобтяжуйте себе роботою. Риби, нині вдала днина, аби навести лад у всьому, до чого раніше не доходили руки. Ви швидко і з гарним настроєм переробите усю роботу. Такими були перші півгодини у ранку по-київськи, але це тільки початок, і далі розкажемо вам про... Про легенду українського плавання, яким чином Олег Лісогор підкурював спортивні п'єдестали. Сьогодні в Україні день меланоми. Людмила Нестеренко розкаже, де безкоштовно обстежити свою родимку. На помаранчевому дивані будемо спілкуватися із кандидатом психологічних наук Оленою Рихальською. Вона розкаже все про мотивацію, прокрастинацію та візуалізацію. Отже, хочете, аби ваш ранок був насиченим та інформативним, не перемикайте улюблений канал. Сіріус – зірка безпеки. Київ – невичерпне джерело новин. Ми знаємо про столиці більше за інших і яким буде місто в майбутньому. Ексклюзивні коментарі, репортажі про невідомі сторінки столичного життя. Як міняється доля країни, робота влади, міжнародні зустрічі, найгучніші культурні і спортивні події. Дивіться новини на телеканалі «Київ». Професійний погляд на столичне життя. Зірка безпеки. Звичайна стрічка. Готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто її носить. У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче. Державна допомога шукає тебе. Підвищення тарифів на комунальні послуги особливо відчутне для найменш захищених сімей. Передусім, це родини, де є діти, пенсіонери чи люди з інвалідністю. Тож держава піклується саме про вас. Тарифи підвищилися, але ви будете сплачувати доступну суму. Документи на оформлення субсидій надійдуть до кожної домівки разом з квітневими рахунками на комунальні послуги. Оформлюйте субсидію, отримайте державну допомогу. Не втомлюємося зичити вам сьогодні у прекрасний сонячний день п'ятниці 24 квітня. І продовжуємо наш ефір порцією останніх новин. Віталій Кличко отримав премію Конрада Аденауера. Про це повідомили у прес-службі міського голови. Український політик удостоївся почесної нагороди за прихильність миру та демократії в Україні, йдеться в повідомленні. У своїй промові мер зауважив на тому, що більшість українців поклали своє життя в боротьбі за європейське майбутнє. За його словами, події на майбутнє
Майдані будуть постійним стимулом у боротьбі за краще життя для Києва та всієї України. Премія Конрада Аденауера була заснована у 2002 році. У різні роки її лауреатами були французький політик Раймон Бар, екс-президент Румунії Траян Бесеску та інші. І далі про новини столиці. Відтак у Києві прибрали парк Нивки. Про це повідомляє прес-служба КМДА. У заходах взяли участь близько 200 волонтерів, а також посол США Джефрі Пайет, заступник голови КМДА Петро Пантелеєв і перший заступник директора, начальник управління екології та природних ресурсів Данило Мавлянов та генеральний директор Київзеленбуду Сергій Симонов. Окрім прибирання сміття, у сквері висадили 15 акацій, йдеться у повідомленні. Зазначимо, що цей сад планують оформити в системі розумних. Умний парк, встановити сонячні батареї, влаштувати велодоріжки та спортивні майданчики. Пам'ятаю, минулому році очистили парк до ставків. Цього року наша мета ще більша. Дякую всім, хто долучився до акції. Дякуємо за те, що відгукнулися наші добрі сусіди, посольство Сполучених Штатів. От прийшло достатньо багато людей, які от в такий чудовий день попрацюють, зроблять парк чистим, охайним. Ну, я думаю, що вони також тут відпочивають в цьому парку і будуть мати задоволення від цього. Це восточна частина парку Нивки, запланований ремонт в цьому році. Ми частину вже зробили, зробили там газон, вирівняли ґрунт, посадили дерева. Осталася от восточна частина, ближче, яка прилягає до американського посольства. Національному педагогічному університету імені Михайла Драгоманова виповнилось 180 років з дня заснування. За цей час заклад випустив чимало почесних професорів та докторів, серед яких відомі політики, кінорежисери, поети, історики та археологи. Це один з найкращих університетів, який готує на сьогодні вчителів, педагогів, які працюють і в наших київських школах. На сьогодні взагалі в освіті міста Києва задіяно третина киян. І для нас дуже важливо, щоб освітяни відчували, що ми з ними, ми про них дбаємо. Вважаю, що ювілей такого навчального закладу, як педагогічний університет імені Драгоманова, це свято не тільки університету, навіть не тільки освіти України. Це свято всієї України. Тому що 175 тисяч випускників, ви уявіть, який внесок ці люди внесли в розвиток суспільства, в розвиток держави. Продовжуємо прокидатися разом з каналом Європейської столиці. Настя, ну скажи мені, ти ще не передумала займатися спортом, плаванням? Ну, займатися плаванням – це дуже голосно сказано, тому що мені спершу потрібно навчитися плавати, аби ним займатися. Але мене турбує одне питання, чому ти мене постійно запитуєш, чи займаюся я спортом? Ти мені на щось натякаєш? Абсолютно ні, тому що це має дуже хороший вплив на організм. І не тільки для того, щоб берегти фігуру. З фігурою все чудово, Настя. Ти сам вчора читав в гороскопі, спортивному гороскопі, що діви спорт не люблять. Ну, але вони можуть бути дуже хорошими дійсно спортсменами, якщо захочуть. Для того, щоб твій інтерес до спорту і до плавання тільки-тільки ставав все більшим, я тобі хочу розказати кілька прикладів про користь саме цього Давай. Виду спорту. Отже, можливо, це мене переконає. Для цього не обов'язково навіть бути профі. Отже, під час плавання працюють практично всі групи м'язів. Тобто не потрібно окремо працювати над м'язами спини, над біцепсом, над тріцепсом. Так як в спортзалі, з одного тренажера на інший. Ні, абсолютно. Вони працюють всі в комплексі, і тобі не потрібно нічим іншим займатися. До речі, навантаження теж воно рівномірне по всьому організму. І на хребет абсолютно ніякого навантаження. А ще вода відмінно знімає стрес, втому. Стрес і втома – це прекрасно, що вона знімає. Серйозно, після того, як поплаваєш, відчуваєш себе, можливо, трішки втомленим, але дуже і дуже спокійним. Добре, добре, я подумаю над твоїми словами, і ти можеш ще розповідати дуже довго, але ж ти розумієш, ефір у нас не резиновий, і ми не можемо постійно говорити про переваги плавання. Але ми можемо говорити про тих, хто плаває, хто досяг у цьому надзвичайно великих вершин. Я думаю, що саме про таку людину ми сьогодні розповімо у улюбленій рубриці «Влада. Легенди спорту». Ну, сподіваюся, що ця рубрика улюблена не тільки моя, і сьогодні йтиметься про українця, котрий підкорив європейські та світові п'єдестали, встановив кілька десятків рекордів і став кумиром для наступних поколінь. До вашої уваги історія Олега Лісогора.
Мало хто знає, що у семиразового чемпіона світу і учасника трьох Олімпійських ігор з дитинства не було ніяких даних для занять плаванням. Його робоча вага понад 90 кілограмів та зріст 192 сантиметри більше підходить борцям або боксерам. Для порівняння, два інших успішних українських плавці – Денис Силантьєв та Андрій Сердінов – теж високі, але важать 78 і 75 кілограмів. З такими параметрами Лісогору пророкували максимум чемпіонство міста або ж країни, а він став справжнім майстром брасу світового рівня. Щоб компенсувати перешкоди з вагою та зростом, спортсмену доводилося з подвоєною силою працювати на тренуваннях. Він уже збився з рахунку, скільки разів проплив відстань рівну протяжності екватора Землі – 40 тисяч кілометрів. Олег – володар світового рекорду на дистанції 50 метрів брасом, яку він подолав за 26,17 секунди, побивши свій попередній рекорд в 26,20. Утім, перелік досягнень Лісогора на цьому не закінчується, а тільки починається. Він встановив 30 рекордів України на дистанціях 50, 100, 200 метрів брасом, 100 метрів комплексним плаванням і естафетному плаванні в 25 і 50-метрових басейнах. Українець без проблем підкорював басейни Мельбурна, Москви, Барселони, Шанхая. На його рахунку весь комплект нагород європейського та світового рівнів. І хоча Олегу дорога кожна завойована на чемпіонаті світу та Європи медаль, найважливішим і почесним для себе він вважає участь в Олімпійських іграх. Вітчизняний плавець брав участь в трьох олімпіадах – в Сіднеї, Афінах та Пекіні. Олег Лісогор не з тих, хто створював собі кумирів, а ставав прикладом для майбутніх чемпіонів. Він знав, що в спорті немає поняття «просто», що немає нічого складнішого продовжити боротьбу після поразки. І хоча Олег не забобонний, на кожні змагання брав свої найперші окуляри для плавання і шапочку. Можливо, вони теж впливають на його удачу. Сьогодні у нас 24 квітня і це день меланоми. Щорічно саме цього дня усі державні і приватні медичні заклади відчиняють двері для пацієнтів, аби ті могли безкоштовно пройти обстеження. Україна до програми «Євромеланома» приєдналася у 2008 році. Відтоді майже 20 тисяч людей було оглянуто, серед яких виявлено 338 випадків цього захворювання. А ось де сьогодні можна пройти обстеження, про це за мить розкаже Людмила Нестеренко. Людо, привіт! Далі тобі слово. Вітаю, студія. Сьогодні в рамках Дня меланоми кожен киянин може прийти і безкоштовно перевірити свої родимки на причетність до групи ризику. Поруч зі мною знаходиться головний дерматовенеролог міста Києва Літос Олександр. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, куди кияни можуть прийти і які їм послуги будуть надаватися сьогодні? Всі кияни можуть прийти в державні установи, які входять до складу ТМО дерматовенерології, є більше шести. Адреси і телефони доступні, ви можете подивитися, записатися і зовсім до вас час можете прийти. Ще хочу сказати, що кияни не хвилювалися, якщо із-за черг дуже багато людей ви не потрапите сьогодні, то в будь-який день наступний, який їм треба, ви завжди можете на протязі іншого часу прийти і дообстежитись. Так що ми раді вас бачити. Дерматологічна служба Києва абсолютно готова до зустрічі наших киян. Дякую вам, пане Олександр. Отож, всі охочі можуть прийти і перевірити свої родинки. Студія. Люда, а ми дякуємо тобі. Нагадаю про те, де сьогодні можна безкоштовно пройти обстеження на меланому, нам розповіла Людмила Нестеренко. Помаранчевий ефір у ранку по-київськи. Продовжуємо добірку останніх новин. За ініціативи київського міського голови Віталія Кличка у Києві визначили 20 показників оцінки ефективності діяльності районних держадміністрацій. Зокрема, оцінюватимуть рівень виконання робіт з капітального ремонту, індекс задоволеності виконання звернень громадян щодо питань житлово-комунального господарства, рівень відновлення благоустрою в місцях аварійних розриттів та інші. За результатами останнього місяця переможцем став Святошинський район. У столиці відновлюють довіру до бізнесу, до влади. Про це повідомив заступник голови КМДА Ігор Нікунов. На його думку, більшість підприємців не сплачують податки, тому що не знають, на що підуть кошти. Саме тому київська міська влада щодня працює над відновленням довіри бізнесменів до державної та місцевої влади. Адже саме завдяки податковим надходженням до бюджету здійснюється підтримка соціально незахищених верств населення. А також постійно розвивається міська інфраструктуру, підкреслив Ігор Ніконов.
У Дніпровському районі столиці знайдено історичне поховання часів Другої світової війни. Про це повідомили у прес-службі МВС України. Згідно з повідомленням, експертами вилучено три могильні плити та останки людини. Подробиці знахідки досліджуються, йдеться у повідомленні. У столиці прибрали парк Нивки, про це повідомляє прес-служба КМДА. У заході взяли участь близько 200 волонтерів, а також посол США Джефі Паєт. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв, перший заступник директора, начальник управління екології та природних ресурсів Данило Мавлянов та генеральний директор «Київзеленбуд» Сергій Симонов. Крім прибирання сміття, у сквері висадили 15 акацій, йдеться у повідомленні. Зазначимо, що цей сад планують оформити у системі «Розумний парк», встановити сонячні батареї, влаштувати велодоріжки та спортивні майданчики. Отже, і від найсвіжіших новин переходимо до найсвіжішої інформації зі столичних доріг. Саме таку зараз нам розповість Владислав Красніцький, який вже відкрив свій планшет, відкрив Яндекс.Мапи і буде розказувати, що ж коїться на столичних дорогах, де є затори і наскільки вільно рухаються наші мости. Отже, можу сказати, що зараз Яндекс.Мапи нам показують 0 балів на столичних автошляхах. Утім, бачу, що є певні труднощі з рухом і можна затриматися на деяких вулицях столиці. Отже, пропоную почати наш огляд з Троєщини. Будьте уважними на вулиці Оноре де Бальзака від Марини Цвітаєвої до Милославської. Там трішки зараз ускладнений рух. Також не надто поспішає і вулиця Олександра Сабурова. Тобто будьте обережними від Миколи Закревського до Меліоративної вулиці. Дарниця рухається непогано, утім і там можна трішки затриматись. Будьте уважними на проспекті Воз'єднання від Ленінградської площі до мосту над залізницею. Також можна затриматися на проспекті Юрія Гагаріна. Червоногвардійська вулиця рухається теж трішки з певними складнощами. І будьте уважними, якщо рухатиметеся бульваром Верховної Ради. Харківський масив рухається теж непогано. Будьте уважними лише на вулиці Ревуцького від Тростянецької до Здолбунівської. Також можна затриматися і на Анни Ахматової. Теремки рухаються досить добре, але є ускладнення на Васильківській вулиці, на проспекті Науки від Столичного шосе до Моторної. Будьте також уважними і на вулиці Кіквідзе. Ми починаємо переходити трішки вже в центр. Подивимося, Печерське рухається зараз непогано, і бульвар Лесі Українки також. Поглянемо, яка ситуація зараз на Оболоні. Будьте уважними на вулиці Вишгородській, а також на Полярній. І можна трішечки затриматися на вулиці Героїв Дніпра. Поділ рухається досить непогано, утім, зверніть увагу на вулицю Нижній Вал від Набережно-Хрещатицької вулиці до станції метро Контрактова площа. Зараз традиційно на Подолі можна трішки затриматися. Поглянемо, яка ситуація у нас на столичних переправах, як рухаються наші мости. Московський міст, міст метро, один бал як на правий, так і на лівий берег. Трішки пожвавився рух на мості Патона, на правий берег один бал вже став. 0 балів показує Дарницький міст на правий берег. І Південний міст, один бал як на правий, так і на лівий берег. Ось така ситуація на наших столичних автошляхах. Коригуйте свій маршрут, аби не втрапити у затори. Ми продовжуємо слідкувати за головними подіями в країні. І зараз маємо можливість дізнатися, як минула ніч на Сході. У нас на телефонному зв'язку речник АТО Сергій Даниленко. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго ранку, шановна студія. Скажіть, будь ласка, як минула сьогодні ніч на Сході, на яких напрямках були провокації та обстріли наших позицій? 23 квітня з 18 години до опівночі в зоні проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях російського терористичні війська 21 раз порушили режим тиші. Противник продовжував вести обстріли з важкої артилерії і танків, зокрема 5 разів застосовував міномети калібром 120 мм. На Донеччині злочинці провели мінометні обстріли українських позицій неподалік населених пунктів Широкине, Авдіївка, Майорськ, Зайцево та Орловське. У опорному пункту сил АТО поблизу Широкіного злочинці також відкривали вогонь із самохідної артилерійської установки калібром 120 мм, танку, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. На Луганщині бандформування 4 рази обстрілювали наші опорні пункти в районі населеного пункту Щастя зі стрілецької зброї
автоматичних гранатометів і зенітної установки. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося. Разом з тим, з 8 до 9 вечора наші підрозділи зафіксували прильоти трьох безпілотників противника. Один неподалік Маріуполя і два на Луганщині. А про що свідчить ось така підвищена активність саме в напрямку Маріуполя? Вже кілька днів там розвідка противника працює. Ну, ми бачимо скупчення військ, як то кажуть, більшості своєї біля наших позицій Маріуполя, Широкіна. А ось... Ми говоримо про те, що противник постійно пресінгує на підкапи та намагається робити тиск. Черговий так званий гумконвой перетнув кордон України. Чи вдалося оглянути його вміст і взагалі куди він попрямував? Ну, напрямок ми не можемо сказати, але ми бачимо, що це постійно відбувається. Гумконвої з періодичністю проходять через кордони України російські. Пане Сергію, дякуємо вам. Нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Даниленко, речник АТО. Влада, ось ти, я знаю, мешкаєш в Оболонському районі столиці, а як гадаєш, за якими показниками, за якими критеріями твій район лідирує у Києві? Ой, ну навіть не знаю. Ну, хіба що, можливо, багато людей ось зараз будуть приходити на Оболонську набережну, там красиво, можна погуляти. Тобто можливо, за якимись рекреаційними показниками, так? За якимись рекреаційними. Ну, тут дуже-дуже близький до правди, оскільки в Оболонському районі розташовується найбільше магазинів на душу населення. Загалом їх там нараховується аж 6302 магазини. А, приміру, у тому ж таки Солом'янському районі магазинів утричі менше, трохи більше 2000. Отже, в Оболонському районі, мабуть, і заробляють більше, якщо так багато магазинів. Ну, майже не в Оболонському, але в сусідньому до Оболонському району, до Оболонського району, це Подільський. Там середня заробітна плата становить 5650 гривень. А ось найбільше дітей народжується в Дарницькому районі – 3031 дитина на рік. Пояснити це доволі легко, адже в цій частині Києва розташовується досить багато новобудов, і там розвивається житлове будівництво. А в нові квартири, як правило, приїжджають молоді сім'ї, у яких народжуються малюки. Ну, попри те, що малюки народжуються на Дарниці, я знаю, що найчастіше одружуються у Печерському та в Солом'янському районах. Це 1744 і 1672 весілля на рік відповідно. А ти знаєш, чому саме в цих районах одружуються найчастіше? Ось в Печерському і в Солом'янському. Ну, чому? Тому що там найкрасивіші раці, там найкрасивіші ось ці зали. Ну, не по темі, не звідки я знаю, просто знаю. Ось я так для часто себе... бувала? Ні, часто ще не бувала, взагалі ще не бувала. Ні, як гість не бувала, я дивилася світлини. Мені розповідали подруги, які збираються заміж, тому що, знаєш, в центральному Радці не надто всіх хочуть. Тобто там дуже багато різних забобонів. В Радцях Печерська, да, отже, і Печерський або Солом'янський, подумаєш над цим, Влад. А ми ж будемо рухатися далі у ранку по-київськи, поки Влад буде думати над своїм майбутнім весіллям. Здатність розумно заповнити своє дозвілля – найвищий ступінь особистої культури. Так вважав британський філософ та математик Бертран Рассел. А наша постійна рубрика «Культурна столиця» покликана зробити ваш вільний від роботи час максимально корисним та цікавим. Отож, театр Івана Франка сьогодні пропонує переглянути виставу «Живий труп» за п'єсою Льва Толстого. У ролях Олексій Богданович, Наталія Сумська, Остап Ступка, Олександр Задніпровський. Початок спектаклю о 19:00, вартість квитків від 20 гривень. У мистецькому арсеналі триває наймасштабніша подія у світі української книги – книжковий арсенал. Сьогодні у межах заходу гостям запропонують відвідати дикторські читання на поетичній сцені за участю Юрія Андруховича, Лариси Денисенко, Дмитра Лазуткіна та інших. А ще про свій новий проєкт розкаже Ірина Карпа та Ірен Роздобудько презентує роман «Гудзик-2». Міжнародний фестиваль триватиме до 26 квітня з 10 ранку до 8 години вечора. Вартість квитків – від 30 гривень. Дізнатися про еволюцію автівок можна на другому фестивалі ретротехніки Old Car Fest, який проходить на території Державного музею авіації. В основі експозиції – зібрання машин, автобусів, мотоциклів та інших транспортних засобів вітчизняного та іноземного виробництва. Триватиме фестиваль до 26 квітня. Включно вхідний квиток вартує 60 гривень. Фіалка збирає друзів. Під такою назвою нині триває виставка у Будинку природи в експозиції квітучі
різноманітні сорти фіалок, а ще багато цікавого. Триватиме виставка до 26 квітня. Вартість квитків від 7 гривень. А ось... На цю виставу українська сцена чекала багато років. І зрештою Ерік 14-й представлений на розсуд глядача. Головна тема п'єси – людина у владі. Як може змінитися свідомість за можливості вершити долі людей і країни? І яке воно – життя, коли на вершині влади лише самотність та порожнеча? Зірковий склад трупи блискуче показав на сцені калейдоскоп людських почуттів. Прем'єра стала однією із найгучніших у сезоні. Її вже бачила і готова поділитися подробицями наша журналістка Ольга Ганенко. Вистава «Ерік 14-й» за п'єсою класика шведської драматургії Августа Стрінберга вперше з'являється на українській сцені. Попри те, що події відбуваються у 16 столітті у Швеції за часів короля Еріка 14-го, вони дуже співзвучні із сучасним станом речей в сьогоднішній Україні. Рішення героя Еріка – це суцільні протиріччя, які викликають обурення народу. Він став першим королем Швеції, котрий звелів називати його «Ваша величність», і в результаті здобув славу одіозного монарха. Нам здається, що вона не втратила абсолютно своєї актуальності і причетності до нас сьогоднішніх. А на ідею створення головної декорації вистави «Мосту», розповідає художник-постановник, надихнули українські реалії. І їду, значить, і думаю, який же цей мост має бути, не знаю, так думаю, думаю. І бачу цей недобудований мост. Там він навіть не зійшовся на 70 сантиметрів одного разу. Ну і я думаю, що це, мабуть, воно. От. Я йому потім розповідаю, кажу, так і треба, ми ж про себе робимо. Вистава планувалася ще декілька років тому, а виконавцем головної ролі мав бути Остап Ступка. Але за півтора місяці до прем'єри його змінив Євген Нищук. Для артиста це перший вихід на велику сцену театру імені Івана Франка. І поки що найбільша театральна роль. Мій образ мене провокує, можливо, до непритаманних, можливо, мені в житті якихось речей, але я їх розумію, чому їх він так робив. Олексій Богданович, якого театрали звикли бачити в королівських амплуа, цього разу приміряє роль звичайного блазня. Таке перевтілення актор сприймає з посмішкою. Мало граю сільських парубків. У нас є кому грати в театрі. Автори вистави зосередили свою увагу на проблемі «Людина і влада», які зміни відбуваються з людиною, коли вона отримує владу, і чи можливо протистояти спокусі. Завдяки своїй актуальності прем'єра «Еріка 14-го» стала найочікуванішою у цьому сезоні. Ранку по -київськи ми вже почали говорити про культуру, про мистецтво, а я ще, Влада, жодного разу не перевірила, чи гарно ти малюєш. Ну, ми з тобою постійно сидимо, це пишемо, друкуємо, шукаємо якусь інформацію, а не малюємо. Не малюємо. Можу сказати тобі, що малюю я погано, але ось перемальовувати завжди мені чомусь здавалося досить добре. А ти як малюєш? Ну, я жахливо, я навіть перемальовувати не вмію. Максимум, що я можу намалювати, це там якесь сонечко, будиночок, травичка, все. Все це найкраща картина у моєму виконанні, але у будь-якому разі я впевнена, що ти малюєш і перемальовуєш краще за американську козу. Їй 4 роки, звати її Боді, і мешкає вона в біопарку міста Альбукерке. Це штат Нью-Мексико. Мається коза незвичайне хобі, вона просто обожнює мистецтво. Співробітниця зоопарку Крістін Райт розповіла, що вона навмисно прищеплює козі любов до живопису і регулярно з нею займається. Багато відвідувачів вражені талантом Боді. Більше того, вони відзначають, що з кожним місяцем обдарована мешканка парку демонструє успіхи. Співробітниця зоопарку змішує фарби, вибирає потрібний відтінок і вмочує пензлик, потім вкладає її в рот Боді, а далі вже все залежить від натхнення кози. Картини незвичайної художниці користуються попитом серед відвідувачів і продаються по 40 доларів. Ось ти придбав картину від мисткині кози Боді. Найкраще б сам намалював таку картину за 40 доларів. До речі, про долар. У Нью-Йорку продали діамант вагою 100 карадів. Коштовний камінь з так званою смарагдовою огранкою розміром з Волоський горіх був видобутий у Південній Америці. Стартова вартість лота становила 19 мільйонів доларів. Анонімний покупець придбав діамант по телефону за 22 мільйони. Зазначимо, що найдорожчим став рожевий діамант Pink Star вагою у
59 карат. На аукціоні Сотбіс він був проданий за 83 мільйони доларів. Пізніше стало відомо, що покупець так і не зміг за нього розплатитися. Ну що ж, ось такими цікавими і веселими новинами ми завершуємо першу ефірну годину «Ранку по-київськи». А далі ж у нашій студії зустрічайте нашу колегу Юлію Боднар із добіркою останніх новин. Що відбулося протягом цієї години, дізнаємося вже від неї за мить. Мої вітання, свіжі новини просто зараз. Президент України звільнив студентів та аспірантів від мобілізації. Відповідний закон Петро Порошенко підписав напередодні. Згідно ухвалених змін, військовослужбовці, які є студентами, аспірантами чи докторантами денної форми навчання та були призвані на військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період звільняються зі служби. Таким чином забезпечуються рівні умови реалізації права на освіту, наголосили у прес-службі президента. Водночас у документі зазначається, що такі особи можуть продовжувати військову службу за власним бажанням. Верховна Рада спростила процедуру отримання громадянства для іноземних добровольців, які беруть участь в АТО. За відповідний законопроект в першому читанні проголосували 235 народних депутатів. Законом передбачається можливість надавати громадянство особам, які брали участь у бойових діях на сході України. Також мають спростити процедуру для людей, які зазнали утисків на своїй батьківщині через проукраїнські погляди і громадянську позицію. Антикорупційна стратегія України має будуватися за зразком польської. Про це глава уряду повідомив на брифінгу за підсумками зустрічі з головою Центрального антикорупційного бюро Республіки Польща Павлом Войтуніком. Арсеній Яценюк планує звернутися до польського уряду з проханням направити до України фахівців для допомоги у виконанні програми з протидії корупції та проведення експертизи українського антикорупційного законодавства. Основне питання – це координація всієї правоохоронної системи і всіх органів державної влади у боротьбі з корупцією. Так як пан голова сказав, що діяльності одного національного антикорупційного бюро не вистачить для того, щоб подолати корупцію. Обов'язково це боротьба з корупцією у вищих ешелонах влади, але концентрація боротьби з корупцією, яка безпосередньо стосується кожної людини. Це так звана повсякденна корупція, з якою кожен українець стикається кожен день. Це корупція в Державній автомобільній інспекції, корупція на митниці, корупція в податковій, корупція в школі, в лікарні. Формування нової культури спілкування і партнерства між владою та бізнесом має розпочинатись з Києва. Про це заявив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Ігор Ніконов, вітаючи лауреатів першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2014». Рейтинг проводиться вчетверте. Цьогоріч з близько сотні учасників звання сумлінного платника отримали 27 столичних підприємств, які працюють у різних галузях. Саме завдяки бізнесу, зазначив Ігор Ніконов, минулого року до столичного бюджету надійшло майже 13 мільярдів гривень податків та зборів. Цього ж року місто очікує отримати податкові надходження у розмірі близько 17 мільярдів. Ігор Ніконов впевнений, що з кожним роком кількість сумлінних платників податків зростатиме. Я сам із бізнесу, я дуже чітко розумію психологію бізнесмена. Дуже важливо для нього розуміти, що коли ти платиш, ці гроші ніхто не вкраде. Перше, що ми розуміємо, що ми повинні були зробити, це все-таки боротьба з корупцією. Ми зробили електронний бюджет. Уже фактично тестова версія працює, і до кінця мая вже в електронному виді його можна буде бачити. Кожен людина може подивитися і перевірити, куди розходяться бюджетні гроші. Ми запустили схему тендерного, тобто і тендера, тобто це тендер, який проводиться торги в електронному виді. Перш за все, захід наш направлений на популяризацію сумлінного платника податків, на підтримку сумлінного платника податків, на розробку високого рівня культури сплати податків. Ми розуміємо, що чим більше у нас буде сумлінних платників податків, тим краще буде жити наше суспільство, тим більше наповнення бюджету. Мерові Києва вручили премію Конрада Аденауера на урочистій церемонії у ратуші Кельна. Віталій Кличко дістав нагороду за свою відданість миру і демократії в Україні. Мер Києва подякував членам опікунської ради премії за цю нагороду і зауважив, що багато українців поклали своє життя в боротьбі за європейське майбутнє. Віталій Кличко зазначив, що сотні тисяч хоробрих українців вийшли на Майдан боротися за свободу та європейські цінності, так само, як свого часу успішно і наполегливо на посту канцлера боровся Конрад Аденауер. Міський голова наголосив, що
Для його роботи на посаді мера міста з населенням у понад 3 мільйони події на Майдані будуть постійним стимулом в боротьбі за краще майбутнє для Києва і нашої країни. Він подякував Німеччині за допомогу і підтримку України. За ініціативи мера Києва Віталія Кличка у столиці запроваджена реальна щомісячна оцінка діяльності районних держадміністрацій за окремими показниками. Відкритий рейтинг демонструватиме результати та ефективність діяльності керівників районів. Для об'єктивного оцінювання застосовуватимуть 20 критеріїв. Зокрема, такі: рівень виконання робіт з капітального ремонту, якість та рівень організації ярмарків, рівень відновлення благоустрою в місцях аварійних розриттів, відремонтоване тверде покриття доріг та тротуарів, стан озеленення районів та інші. За результатами останнього місяця переможцем став Святошинський район, на останньому – Голосіївський. На переконання міської влади, рейтинг несе дух змагання між районами, а відкритість оцінювання спонукатиме до ретельнішого виконання своїх обов'язків керівниками РДА. Підземні переходи Києва перетворять на арт-об'єкти. В переході біля Голосіївського парку на стінах тунелів повинні з'явитися українські мотиви з вишивкою, а перехід по проспекту 40-річчя Жовтня планують оформити в спортивному стилі з фото відомих футболістів, боксерів і плавців. Проекти модернізації переходів розробили студенти Київського нацуніверситету будівництва та архітектури, а втілять їх у життя за кошти балансоутримувачів цих об'єктів. Оновити переходи планують вже до осені. Це була остання інформація у цьому випуску. Більше розповім уже о 9-й, ну а просто зараз Влад та Настя ділитимуться своїм гарним настроєм. Юлічко, дякуємо тобі за добірку найоперативнішої та найсвіжішої інформації. І що, чекаємо тебе у нашій студії вже менше, ніж за годину, з нетерпінням чекаємо, скажу навіть так. Ну а ми з Настею розпочинаємо нову ефірну годину «Ранку по-київській». В найближчі 30 хвилин ви дізнаєтеся про таке. Погодні рекорди, які встановлювалися 23 квітня за минулі 120 років. Нова версія атомного годинника. Що пропонує світові американські вчені? Які площі вже встигли засіяти аграрії під час посівної? З якими проблемами зіткнулися? І чи збільшиться ціна на продукти, виготовлені з нового врожаю? Дізнаємося від Ярослава Краснопольського, першого заступника міністра аграрної політики. Отож, починайте свій день разом зі своїм улюбленим телеканалом. Ми потурбуємося, аби ваш ранок був цікавим та інформативним. Ну і пропоную продовжити наш ефір з добірки найсвіжішої інформації. Рішення про вступ до НАТО прийматиме лише український народ під час референдуму. Про це заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, питання щодо членства в Альянсі є наразі фундаментальним. Тож, для його вирішення він готовий провести референдум. Він наголосив, що необхідно переходити до процесу реформування країни, оскільки 95% пунктів плану дії до приєднання до НАТО повністю співпадають з програмою угоди про співпрацю з ЄС, сказав глава держави. Зазначимо, що влада України має намір підписати з Альянсом угоду про співпрацю в питаннях військової підтримки. Верховна Рада ухвалила закон про звільнення від сплати податку на додану вартість імпорткомплектуючих для оборонної продукції. Відповідний указ опублікований на офіційному сайті парламенту. Згідно з документом, це товари, які використовуються на виконання умов державного контракту з оборонного замовлення. Окрім того, зазначені звільнення не розповсюджуються на аналогічні вироби, що мають походження з країни-агресора. Щодо України йдеться у повідомленні. В Україні розпочато конкурс на призначення керівництва Національного агентства з попередження корупції. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, новостворений орган веде реєстр декларацій доходів і витрат усіх державних чиновників. Він має право оцінювати стиль життя держслужбовця з його заявленими статками. Крім того, Арсеній Яценюк запевнив, що агентство стане ключовим у боротьбі з корупцією, повідомляючи загалом про життя усіх, хто живе за рахунок платників податків. І до новин столичних, у Києві відбудеться флешмоб пам'яті. На станції метро «Золоті ворота» волонтери виконають пісню групи «Пікардійська терція» «Плиникача», яка після трагічних подій минулого року стала гімном Євромайдану. Про це повідомила начальник прес-служби метрополітену Наталя Макогон. За її словами, дату обрано не випадково, адже зараз в Україні тривають поминальні дні. На завершення заходу люди, одягнені в костюми янголів, символічно підіймуться ескалатором уверх. Йдеться у повідомленні. Акція пройде 25 квітня о 17-й годині.
Отже, на годиннику у нас 8:10, саме той час, коли більшість киян, більшість українців збираються виїжджати на роботу або у своїх справах. Тож зараз найкраще дізнатися про те, що шкується на столичних автошляхах. Влада, давай, відкривай свій планшет, бачу, ти вже його відкрив, Яндекс.Мапи, і розповідай, поки що скажу тим, хто збирається їхати у центр, Хрещатик вільний, якщо ви їдете у справах, наприклад, до Київської міської державної адміністрації або навпаки в бік Українського дому, все вільно, можете вирушати спокійно. Настя, ну ти прекрасно теж справлялася з цим і повідомляла про всім про затори. Я в цьому переконаний. Автомобілі – це твоя тема, так що розповідай, я поки відпочину. Можу сказати, що на дорогах київських практично вільно, 0-1. Вже один бал показують нам Яндекс.Мапи. І зараз поглянемо, дійсно, де можна затриматися на наших столичних автошляхах. А яким маршрутом краще рухатися, які краще минути. Отже, будьте уважними, якщо рухатиметеся Московським проспектом, там можна затриматися на досить довго. Новокостянтинівська вулиця теж тягнеться, тягнеться і Кловський узвіз. Досить довго можна затриматися на бульварі Івана Лепса та вулиці Лаюша Гавро. А також можна втратити час на Тарасівській вулиці та Дегтярівській. Не надто також поспішає зараз і вулиця Володимирська та Вишгородська. Зараз пропоную трішки детальніше поглянути по районах столиці. Отже, можу сказати, що Дарницький район рухається непогано. Зараз основне ускладнення на вулиці Березняківській, а також на проспекті Юрія Гагаріна. Також подивимося, як рухається зараз Харківський масив. Можна затриматися на проспекті Микола Бажана від Дніпровської набережної до Південного мосту. Не надто поспішає і Тростянецька та Анни Ахматової. Тримки рухаються непогано. Втім, можна затриматися на вулиці Голосіївській та проспекті Науки. Борщагівка та Відрадний теж має певні ускладнення. Повітрофлотський проспект та вулиця Гарматна не надто поспішають. А також можна затриматися від вулиці, рухаючись від вулиці Метробудівської до вулиці Миколи Василенка. Оболонь рухається непогано. Основне ускладнення – це Московський проспект від Героїв Сталінграда до Оболонського проспекту. Не надто поспішає і вулиця Лаюша Гавро. Також можна затриматись на Полярній та Богатирській. Подивимося зараз, яка ситуація у нас на столичних мостах, адже зараз Південний міст, будьте обережними, якщо рухатиметесь на правий берег, 6 балів показують нам Яндекс.Мапи. Також ускладнення на Московському мості, 4 бали на правий берег. Інші ж мости рухаються прекрасно, без особливих проблем. Дарницький міст взагалі 0 балів на правий берег. Міст метро 1 бал, як на правий, так і на лівий. Ось така ситуація на столичних автошляхах. Отже, коригуйте свій маршрут і не втрачайте зайвий час та сили у заторах. Останні два десятиліття стрімко зросла кількість сімей, де виховують тільки одну дитину. Настя, як гадаєш, взагалі, з чим може бути це пов'язано? Ну, знаєш, можливо, у світі така тенденція і простежується, тому що з кожним наступним роком молоді люди, закохані пари, одружуються усе пізніше. Але ці цифри в жодному разі не стосуються Києва, адже за минулий рік у нашому місті кількість багатодітних сімей збільшилася на 26%. Ну, загалом, на обліку у структурних підрозділів у справах сім'ї, молоді та спорту район в місті Києві держадміністрації перебуває 6880 багатодітних родин. У них виховується 22389 дітей. У тому числі троє дітей мають 5678, четверо 866, п'ятеро 229, шестеро 72, семеро 16, восьмеро 14, дев'ятеро 4, 10 і більше 7 родин. Влади, можу сказати, що мати багато дітей, мешкаючи у столиці, навіть дуже вигідно, адже багатодітним родинам надається низка пільг. Зокрема, 50% знижка плати за користування житлом, комунальними послугами тощо, а також 50% плати за харчування дітей у державних та комунальних дошкільних навчальних закладах. Також багатодітні родини стоять одними з найперших у черзі на житло. Лідерство серед старожилів у світовій пресі щодо тиражування належить національній японській газеті «The Yomiuri Shimbun». Щодня її читають приблизно 10 мільйонів людей, що можна порівняти з населенням Швеції чи Угорщини. Перший номер газети вийшов 2 листопада 1874 року. Видання не тільки має свої представництва у найбільш великих містах Японії, але і видає газету «The Daily Yomiuri», яка друкується англійською мовою.
Постійній рубриці «Огляд преси» ми пропонуємо вашій увазі інформацію про події з періодики всіх країн світу. У нашому викладі найголовніше, що потрапило під приціл авторитетних видань. Отже, американські фізики представили нову версію атомного годинника, який почне поспішати або запізнюватися на одну секунду лише через 15 мільярдів років. Про це йдеться у статті, опублікованій в журналі Nature Communication. Така висока точність і чутливість дозволяє використовувати його для вкрай незвичайних досліджень, таких як спостереження за гравітаційним впливом на перебіг часу на різних висотах. Атомні годинники будуть цокати швидше в горах, ніж на рівнинах. Які ще досліди планують провести американські фізики, дізнаєтеся у викладі Nature Communication. У Чилі на півдні країни через виверження вулкана Кальбуко близько 4000 людей були змушені покинути свої будинки. Евакуація оголошена в радіусі 20 кілометрів від місця виверження вулкана, передає Reuters. За повідомленнями, вулкан поки що викидає тільки попіл. Стовп диму піднявся на кілька кілометрів вгору, утворивши велетенську кольорову хмару. Очікується, що наслідки виверження відчують і в сусідній Аргентині. Останнє виверження Кальбуко було зафіксовано в 1972 році. Про наслідки активності вулкану дізнаєтеся у викладі журналістів Reuters. Жителю Латвії висунули звинувачення за заклик приєднатися до Російської Федерації. Про це повідомляє видання Delphi. Йому інкримінується публічний заклик до ліквідації незалежності, що, згідно з латвійськими законами, карається грошовим штрафом, примусовими роботами або тюремним строком до 3 років. Його особа досі не розкривається, але спецслужба пояснила, що це ім'я не фігурує у списках відомих активістів, що підтримують російську політику. Сьогодні у нас 24 квітня. Найспекотніше цього дня було 1949 року. Тоді стовпчик термометра сягнув позначки 27 градусів. А от найнижчу температуру було зафіксовано 1893-го, коли ртутний показник опустився до -2. Ну а чи чекати нам сьогодні температурних рекордів, дізнаємося просто зараз у «Ранку по-київськи». Сьогодні на заході пануватиме мінливо-хмарна погода. Проте опадів не передбачається. Температура повітря в день становитиме 21 градус тепла, а ввечері – плюс 9 градусів. У північному регіоні України хмарно та без опадів. Стовпчик термометра в день покаже плюс 19 градусів тепла, а ввечері опуститься до 9 з плюсом. На сході нашої держави триматиметься мінливо-хмарна погода, без опадів. Протягом дня температура повітря триматиметься на рівні 19 градусів тепла, а ввечері знизиться до 5 з плюсом. У південному регіоні очікується хмарна погода з проясненням. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень повітря прогріється до 21 градуса тепла, а ввечері трохи похолодніше – плюс 7. У Києві сьогодні пануватиме мінливо-хмарна погода. Опадів не передбачається. Вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 22 градуси, а ввечері опуститься до 9. Цін на продукти першої необхідності – питання, яке нині турбує чи не кожного українця. Чому ціни зросли, чи будуть зростати далі і до чого варто готуватися, хвилює мешканців усіх регіонів нашої країни. Окрім того, наразі триває посівна кампанія, учасники якої чи не вперше працюють в таких скрутних умовах. Чи вплине це на ринок сільськогосподарської продукції? Вже восени замить дізнаємося у першого заступника міністра аграрної політики та продовольства Ярослава Краснопольського. Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас у студію. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз посівна кампанія, які площі вже засіяно вдалося від загального обсягу? Ну, перш за все, потрібно відмітити, що ми практично завершили посів ранніх зернових, це практично 2,5 мільйона гектарів, а взагалі посіяно 3,5, тому що вже розпочали і посів пізніх зернових, таких як кукурудза, таких як цукровий буряк і соя. Їхні обсяги, їхні площі не зменшувалися цьогоріч? Дещо в нас зменшилися площі по посіву ячменю ярого, але це не критично, тому що це ніяким чином не впливає на продовольчу безпеку нашої якоїсь держави. Це всього-навсього в об'ємі біля 10% від запланованого не досіяли. Проте
цього абсолютно буде якось достатньо, тому що ще з осені ми маємо гарний якийсь запас озимини, яка дуже якось гарно перезимувала. Практично 87% озимини знаходиться в хорошому і доброму стані. Є певна якусь загибель на півдні, десь біля 37 тисяч гектарів. А з чим це пов'язано? З погодні умови. Як правило, зазвичай воно є в нас така ситуація, коли через перебіг якихось зимових подій може не перезимувати. І, тому що замерзло, розвідтаяло, в цьому відношенні воно якось впливає. І біля 88 тисяч, це біля 10% озимого ріпаку. Але це така дуже чутлива до похолодань культура, що це теж знаходиться в межах, як ми сказали, норми. Ви згадали про ріпак. Останнім часом це була одна із найпопулярніших культур в аграріїв. На які культури роблять ставки цього року і чому? Ну, ви знаєте, в принципі, сівозміна більш-менш залишається тією самою. З однієї сторони, я сказав, що з осені ми посіяли більше озимини, це практично на 650 тисяч гектарів землі. А зараз якраз не досіяли ячменю, і через то аграрії зорієнтуються, і я думаю, що це будуть в першу чергу посії кукурудзи та сої. Це як основні зараз стоять культури, які дуже популярні, і де ми в технологіях набираємо якусь обертів і відповідно врожайності. А як щодо соняшника? Ну, соняшник – це традиційно якусь важлива культура на півдні нашої держави, без неї там нікуди, тому що це дійсно якусь гарні якусь гроші. Я думаю, що в традиційному аспекті воно так само і буде, як і в минулому році. А ось чим будуть засівати? Це буде імпортне насіння чи будуть використовувати вітчизняну селекцію? Якщо говорити про насіння соняшнику, кукурудзи, це, як правило, відбувається імпорт. Чому? Невже в Україні немає гідного, хорошого насіння соняшника, кукурудзи? На жаль, такого рівня або таких високих, високоврожайних немає, як, ну, я не буду називати якусь фірми, тому що там селекція саме по цих культурах, вона пішла набагато якусь далі. Ну, в першу чергу, за рахунок фінансування. Якщо це приватні інститути, які вкладають, інституції, які вкладають достатньо великі кошти в розробки. На жаль, у нас за браком фінансів це дуже важко якось зробити, але в частині зернової групи, таких як пшениці, ячмені, ну, в цьому відношенні у нас це домінанта безпосередньо якось наша. І, зрештою, ми втратили позиції в селекції, знову ж таки, цукрового буряка, тому що іноземні, на жаль, більш високоврожайні, можливо, менш стійкі до хвороб, але в цьому плані ну, є те, що є, але ж у нас в цьому відношенні демократія, і товаровиробник вибирає сам, що для нього якось краще, і орієнтується, тому що інформація зараз відкрита, всі можуть зайти в інтернет, всі можуть дуже якось гарно зорієнтуватися, що все-таки якось краще для даного регіону, і знову ж таки, дивлячись на досвід наших західних партнерів. Ось дивіться, ми раніше вирощували там 4,5-5 тонн зерна кукурудзи з гектара. Сьогодні вже і 10 тонн, це вже не являється якимись такими захмарними якою цифрами. Але це врожай, це економіка, це вигідно. Ось ви згадали за продовольчу безпеку. Давайте поговоримо вже на цю тему. Яка зараз ситуація у нас в Україні? Скільки у нас є запасів і чи взагалі варто їх поповнювати? Запасів у нас абсолютно достатньо. Ситуація абсолютно контролюється. І був певний період, коли в нас були певні острахи. Вони були пов'язані з тим, що Російська Федерація заборонила експорт своїх зернових. Як результат, трейдери активізувалися на українському ринку, але ми своєчасно зреагували і не заборонили. Це дуже якось важливо відмітити, тому що для нас важливо все-таки продовжувати торгівлю. Але ми підписали з зернотрейдами меморандум,
меморандум, який передбачає певні об'єми, які помісячно вони повинні мають можливість вивозити і між собою відповідно координували, щоб вони не ходили за ці якісь межі. Таким чином зерно пшениці продовольчої, яка йде на випічку хліба, на виробництво муки, воно абсолютно контрольовано і в цьому відношенні у нас ніяких проблем немає і не буде. Якщо говорити про ціни на продукти першої необхідності, та ж гречка, олія, борошно, скажіть, чому вони так стрімко зросли? Можливо, пояснимо нашим телеглядачам. Такий стрибок. Пояснення дуже просте. Ну, ми всі знаємо, наскільки виріс долар. Так, і, на жаль, от із-за того, що ми говорили, насіння, воно переважно є імпортне. Засоби захисту на 90% імпортні, навіть більше. Мінеральні добрива, знову ж таки, знаходяться виробництво в Україні, але основна складова – це газ. І знову все це прив'язка до долара, і через то практично 70% собівартості – це є імпортні складові. І ми абсолютно залежні від цієї цифри, те, що називається курс долара. Чи можна таким чином сказати, що цьогорічна посівна кампанія і виявилася однією з досить дорогих? І чи як це вплине взагалі ось на вартість продукції, яка буде вже виготовлена з цьогорічного врожаю? В цьому році було для нас достатньо, для аграріїв достатньо серйозне випробування, тому що практично енергоносії, мінеральні добрива, вони виросли втричі. І взагалі виникало питання, а чи потрібно купувати такі матеріально-технічні ресурси. Але разом з тим, саме завдяки тому, що в нас був минулорічний достатньо великий врожай, хороший запас, і частину озимини все-таки ж ми посіяли ще по цінам осені, це нам дало якусь можливість закумулювати певні кошти. Загалом біля 82% аграрів своїх коштів вистачає. І на цих коштах вони і працювали. Так, десь 12 мільярдів гривень нам не вистачає власних коштів. Для цього потрібні банківські кредити, для цього потрібні товарні кредити. Ну, і в цьому відношенні є певна проблема. В першу чергу із-за того, що банківський кредит, ви знаєте, ставка рефінансування Національного банку, вона 30%. І коли ми іноземцям називаємо таку цифру, вони кажуть, а як ви взагалі ведете бізнес, і це дуже дорого. Через то була прийнята державна програма по підтримці товаровиробника, зокрема про здешевлення процентної ставки по кредитам. І, зокрема, виділяється 300 мільйонів якусь гривень, що зможе залучити біля 3,5 мільярда гривень кредитів при відсотковій ставці в межах там 15%. Їх буде достатньо, цих 3,5 мільярда? Ну, якщо було 12, 3,5 ми залучаємо, так. Зрозуміло, недостатньо, але в нас ще є 250 мільйонів, які будуть отримані в якості, ну, це не на посівну, але все одно воно якось покращить фінансовий стан наших товаровиробників, це і те, що йде на тваринництво. Там теж є відповідна якась програма. А яка ситуація зараз з форвардними закупівлями? Якщо я не помиляюсь, до 30 квітня було подовжено термін, так? По подачі заявки? Ні, ну це не являється там до 30 квітня, вона буде ще якось і продовжується. І зараз ще один оператор, державний оператор ринку, державна ДПКЗУ включається в форвардні закупівлі. На 1,2 мільярда вже відбулося відповідно закупівель. І зараз знову ж таки аграрний фонд і ДПЗКУ включається в цю якусь продовження цієї якусь роботи, виходячи з тих коштів, які ми зараз, які ми маємо. На жаль, хотілося б, щоб це якось було більша цифра, зрозуміло, ну, але виходимо з тих реалій, які маємо. А наскільки вони потрібні для держави і для підприємців самих? Форвардні закупівлі? Ну, це якраз і є та підтримка для того, щоб можна було заповнити тих коштів, які не вистачає. А форвардні закупівлі, вони дають можливість для передбачити ті чи інші об'єми, які ми гарантовано отримуємо вже безпосередньо восени, в тому чи іншому місці, де нам, відповідно,
знову ж таки по класу зерна і потрібно. Це якраз і робить аграрний фонд, тому що він саме якраз заключає форварди на продовольчу якусь зерно. В той же час, як державна продовольча зернова компанія України, вона зорієнтована буде більше навіть на кукурудзу. Це важливо з точки зору того, що цієї культури буде достатньо багато, і аграрії будуть шукати ринки збуту. Тому що той об'єм, який ми виробляємо, однозначно не потрібно якусь Україні. Це головна наша зараз експортна позиція. І через то всі шукають ринки збуту, куди ж все-таки його можна буде пристроїти. На жаль, часу у нас не так багато. Хотілося б ще декілька слів поговорити про аграрне страхування. Яким чином відбувається цей процес? Буквально декілька слів. Цей процес дуже важливий і дуже необхідний. І зараз ми в рамках державних підприємств оголосили тендер. І на основі цього відбувається якраз залучення страхових компаній і тих компаній, які перестрахують якісь ризики. Тому що це повинні бути достатньо великі, серйозні компанії, які зможуть все-таки у випадку якихось форс-мажорних обставин чи погодних катаклізмів все-таки допомогти аграрію зберегти кошти. Дякую вам, пане Ярославе. Дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю про хід посівної кампанії та виклики, котрі наразі стоять перед сільським господарством нашої держави. Ми спілкувалися із першим заступником міністра аграрної політики та продовольства Ярославом Краснопольським. Ну а ранок по-київськи продовжується. Ми дякуємо, що ви свій день починаєте в нашій компанії. Протягом наступних 30 хвилин будемо говорити про таке. Чотирилапі водії, як собаки, опановували мистецтво кермування. Як розкопки ізраїльських археологів допомогли власнику броварні у Тель-Авіві створити пиво за давниною у 5 тисяч років. Ну і наприкінці цієї години до нас завітає Віта Шутенко, заступник начальника управління торгівлі та побуту КМДА. З нею будемо говорити про початок сезонної торгівлі, долю власників демонтованих МАФів та боротьбу із несанкціонованою торгівлею. Ну що ж, залишайтеся разом з телеканалом «Київ». Обіцяємо, буде цікаво. Уже незабаром у столиці з'являться сезонні намети. Право на розміщення таких об'єктів надаватиметься за результатами проведення відкритих торгів. Про всі подробиці майбутніх змін та організацію сезонної торгівлі, контроль якості та цін товарів, а також про боротьбу із несанкціонованими точками продажу продуктів, будемо говорити із Вітою Шутенко, заступником начальника управління торгівлі та побуту КМДА. Доброго ранку. Раді вітати вас у нашій студії. Отже, цьогоріч це вперше буде ось нова створена схема дійсно сезонної торгівлі. В чому її відмінність від минулорічних? Скажемо так, цей порядок зовсім новий у порівнянні з минулими роками, те, що було в минулих роках. В цьому році вперше в Києві прийнято порядок саме, де прописано і кожен підприємець може собі дізнатися і прочитати, що він повинен робити для того, щоб прийняти участь і займатися сезонною торгівлею. Цей порядок, затверджений розпорядженням, він був погоджений з антимонопольним комітетом, він був погоджений з юстицією, тобто це нормативний документ, який пройшов всі погодження і має право на життя і на те, щоб це було запроваджено в Києві. Другий нормативний документ, відповідно до якого в цьому році будуть розташовувати сезонні об'єкти торгівлі, це схема. Вона теж прийнята в місті Києві вперше, тому що до цього року ці об'єкти розташовувались відповідно до розпорядження. Розпорядженням просто затверджується адресний перелік. І за цими адресами встановлювалися тимчасові намети для сезонної торгівлі. В цьому році це розроблена схема, яка на сьогоднішній день вже розміщена на офіційному сайті Київської міської державної адміністрації. Кожен суб'єкт може зайти на наш офіційний сайт і на цій схемі побачити повністю, де, з якою спеціалізацією, якого вигляду за тією чи іншою адресою може розташовуватись сезонний об'єкт торгівлі. Крім того, на сайті знову ж таки надається можливість і повністю є інформація, як потрібно подати заявку саме на участь у торгах по розміщенню сезонних об'єктів торгівлі.
Ну, маємо можливість зараз детальніше дійсно поговорити про ці деталі. Ось підприємці, яким чином вони можуть поставити свій намет і почати торгівлю? Що першочергово потрібно їм зробити? Першочергово кожен суб'єкт повинен зареєструватися як суб'єкт господарювання. Це перше. По-друге, він повинен зайти на сайт Київської міської державної адміністрації, на наш розділ, і подивитися схему, вибрати те місце, яке його цікавить. Тобто, якщо суб'єкт господарювання займається продажем, сезонним продажем овочів та фруктів, він вибирає собі те місце, ту адресу, яка йому більш підходить, і в електронному вигляді, не виходячи з дому, він може подати заявку на участь у торгах. Там він повністю вибирає цю адресу, заходить і бачить, яка площа має бути цього сезонного об'єкту, який архетип передбачено, тому що в цьому році, знову ж таки, вперше вводиться, запроваджується на території міста Києва архетипи сезонних об'єктів торгівлі. Це намети, які спеціально розроблені, замовлені, які мають певну кольорову гаму, і по всьому периметру палатки, намету, є зображення міста Києва. Тобто, це Софія Київська. У всіх буде все однаково, і це буде покращувати вигляд нашого міста. Обов'язково. На початковій стадії зараз замовлено біля 300 таких наметів. Все буде залежати від того, від активності суб'єктів господарювання. Тому що в схемі передбачено понад 1100 об'єктів. Якщо буде по всім адресам, то ми будемо відпрацьовувати можливість щодо можливого збільшення цих наметів. Але якщо в цьому році дійсно буде на повному, скажімо так, об'ємі, то ми не виключаємо, що на, скажімо так, на більш віддалених від центру районах можуть все ж таки функціонувати, як в перехідний період в цьому році, палатки інших зразків. Але те, що стосується саме там, де великий потік людей, центр міста, біля зон відпочинку, так, ми плануємо встановити саме такі архетипи, які будуть дуже цікаві, привабливі, і буде зрозуміло, що це легальний об'єкт. А вам вже вдалося проаналізувати, як самі продавці, суб'єкти господарювання поставилися до такої ідеї, наскільки активно вони хочуть брати участь і відкриті до змін? Ми для того, щоб все ж таки суб'єкти господарювання дізналися про нові порядки і правила, ми двічі проводили зустрічі в колонії залі Київської міської державної адміністрації, де міг прийти будь-хто, хто мав, виявив на це бажання. І ми розказували детально, показували навіть, як потрібно заповнювати заяву. Тому що заяву, окрім в електронному вигляді, ми надали ще право, тому що людина має право в письмовому вигляді подати через міський дозвільний центр Дніпровська набережна 19Б. І зрозуміло, що все нове, воно потребує часу. І, звичайно, деякі суб'єкти, вони от зараз навіть нам телефонують і кажуть, дякуємо за те, що прозорість буде вже в цьому питанню. Інші з насторогою, тому що очікують проведення перших торгів, хочуть побачити, чи дійсно це спрацює. Зрозуміло, що є супротив тих осіб, які заробляли на цьому. Ми це розуміємо. Тому ми робимо все можливе для того, щоб все ж таки суб'єкти господарювання почули, побачили, що це просто, прозоро, і що кожен бажаючий у вільній боротьбі на торгах має вибороти своє право на розташування сезонного об'єкту. А як контролюватиметься, ось, наприклад, якість продукції? І чи зможе, наприклад, виробник змінювати вже сам асортимент під час того, як вже почалася торгівля? Це контролюватиметься? Ось саме якість продукції, щоб кияни були впевнені, що вони можуть піти на сезонний ринок і купити якісну дійсно продукцію? Скажімо так, це не сезонний ринок. Це сезонні об'єкти торгівлі, які розташовуються поодинокі намети, які будуть на території міста Києва розташовуватись. Вони розподіляються. Є намети, які будуть виключно з функціональним призначенням продаж овочів, фруктів. З серпня, вересень також будуть спеціалізовані сезонні об'єкти з продажу виключно баштанних
культур. І є ще функціональне призначення – це продаж безалкогольних напоїв і морозива. І там ще можуть бути супутні товари – це те, що ми знаємо, снекова група, те, що запаковане, те, що якісне. В цьому році, знову ж таки, коли були в нас перші слухання з громадськістю, громада висловила побажання, щоб все ж таки в місцях відпочинку надали можливість розташувати сезонні об'єкти з продажу дитячих іграшок і повітряних кульок. Тому що все рівно вони стоять і вже багато років, але при цьому не сплачують до міського бюджету кошти. Тому в цьому році ми дослухались до суб'єктів і зрозуміли, що дійсно це є, це має право на бути. А скільки міський бюджет втрачав коштів за рахунок того, що продавці там іграшок, кульок, інших таких розважальних дитячих речей не сплачували податки? Ну, скажімо так, що в попередні роки понад 60% всіх сезонних об'єктів торгівлі по тій чи по іншій причині вони були нелегальними. Зрозуміло. Тому якщо від сезонної торгівлі в минулому році надійшов до міського бюджету від сплати пайової участі 1 700 000, то от ми можемо додати ще 60%, і це приблизно буде така ж сума. Якщо зробити ось такий коротенький підсумок, які переваги від цього нового проєкту отримують саме підприємці і які переваги отримують кияни? Підприємці отримують перевагу в тому, що не потрібно йти на якісь незрозумілі схеми, вишуковувати якісь знайомих і так далі, щоб мати право розташувати сезонний об'єкт торгівлі. Тобто чесно, прозоро, чесно, і ні за що прозоро. Не переживає. Кожного дня в нас на сайті є інформація, оголошення про те, по якій тій чи по іній адресі розпочато прийом заяв на участь у торгах. А для киян які переваги? Всі однакові. Всі суб'єкти господарювання мають право у вільній боротьбі, якщо вони зареєстровані як суб'єкти господарювання, приймати участь у цьому, скажімо, у цій компанії по організації сезонної торгівлі. Пані Віто, ми дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Сподіваюся, що побачимо вас тут ще не один раз, тому що дійсно нам є про що ще з вами поговорити. Я ж нагадаю, що нашою гостею була Віта Штутенко, заступник начальника управління торгівлі та побуду КМДА. Говорили про сезонну торгівлю, боротьбу з несанкціонованими продажами та про стан взагалі торгівлі у столиці. Троянди, лілії, тюльпани, ромашки, орхідеї – і це ще не всі квіти, за допомогою яких Київ у травні перетвориться на найквітучішу столицю Європи. Уже багато років поспіль традиційно в останній місяць весни у столиці проводять виставки квітів. Над квітучими шедеврами працюють цілі команди професійних дизайнерів та співробітники «Київзеленбуду». Тема цьогорічного заходу – Україна європейська, де кожний район Києва обрав собі країну, яку згодом відобразить у квітковій картині. Отже, як проходило жеребкування між районами? Хто декілька днів провів у лісі в пошуках муху? Та коли і де відбудеться квітковий захід – далі у нашому сюжеті. 25 тисяч квітів різних сортів підуть на створення композиції «Італія». Створювати цю країну за допомогою зелених насаджень будуть провідні спеціалісти Київ-Зеленбуду Шевченківського району. Активна підготовка до виставки, а саме висаджування квітів, розпочалась ще у грудні минулого року. Квіти, які готуються до виставки, тому що для них догляд індивідуальний підхід. Там іде активна підкормка, тому що щоб вони на бутон, на для того, щоб вони кущилися. Зараз рослини знаходяться в теплиці. Ще декілька тижнів і вони стануть частиною величезної композиції на співочому полі. Переважно це будуть однорічні та коврові квіти. Сальвії, агератуми, чорнобривці, бігонії, коліуси, альтернантери. А ще збирати макети будуть за допомогою лісових рослин, відкриває завісу провідний інженер з ландшафтного дизайну Валентина Лупанчук. Колізей ми зробимо із моху. В лісі виростає мох різних текстур, різних таких якби
кольорів, один з яких ми завжди використовуємо, це мох сірий або оленіч. З ним дуже якби зручно працювати. Символи Європи, Ейфелеву вежу, Біг Бен і казкових героїв будуть майструвати фахівці Зеленбуду з інших районів Києва. Для охочих зробити фотографію в відковій композиції дизайнери розробляють окремі макети. Так зробити світлину на пам'ять можна буде у композиції «Голландія». Крім неї буде зроблено ще декілька яскравих місць для любителів фотографуватися. Буде там тамарезка, в якій можна буде сфотографуватися. Ну, все одно всім хочеться середину. Відкриється виставка 16 травня на Співочому полі і буде працювати до 14 червня. До слова, окрім звичайних квіткових картин, в рамках заходу виставки буде діяти дитяча країна, в якій дітвору розважатимуть аніматори, а також буде працювати алея майстрів, де проходитимуть майстер-класи з вишивки бісером та гончарства. Дискусії щодо того, робити дітям щеплення чи ні, в Україні поширюються давно. Одні переконують, що кращого захисту від інфекції, ніж вакцинація, нині не існує. Інші стверджують, що щеплення не захищають від хвороб, а лише завдають серйозного удару по імунітету дитини. Сьогодні в нашій студії головний дитячий імунолог міста Києва Федір Лапій. У нього і запитаємо про всі моменти, котрі хвилюють батьків. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді доброго бачити ранку вас у нашій студії. І врешті заходимо на форум якихось молодих мам, і там просто такі дискусії шалені баталії з приводу того, баталії, робити щеплення чи ні, ваша думка? Моя думка, однозначно потрібно робити для того, щоб не хворіти і не мати ускладнень від захворювання. Яке ж тоді підґрунтя мають, які аргументи ті мами, котрі стверджують, ми не будемо робити? Чому так? Страхи, чутки, міфи, які існують. Ну, власне кажучи, боротьба, яка йде між прихильниками і опонентами вакцинації. А чи є такі щеплення і вакцини, які в принципі, не обов'язково робити, але бажано. Ви знаєте, коли б мене батьки питають, від чого можна не вакцинуватися, на чого можна зекономити, я завжди задаю питання, а чим ви хочете, на що ви хочете, щоб ваша дитина захворіла? Казати, що є якийсь мінімальний перелік, це не зовсім правильно. Держава може визначати для себе певний перелік захворювань, яка вона фінансує за свій кошт. Державний кошт в Україні – це 10 інфекційних захворювань. А в той самий час, як в Сполучених Штатах Америки покривається 16 інфекційних захворювань, в Австрії покривається 17 інфекційних захворювань. Для Європи в цілому це мінімум 13 інфекційних захворювань в календарі щеплень. Коли ж варто розпочинати вакцинацію? Ще у пологовому будинку? Тоді, коли рекомендують експерти, спеціалісти і календар щеплень в Україні, так само, як в Сполучених Штатах Америки, так само, як у багатьох європейських країнах, передбачає вакцинацію з першого дня народження, і це робиться з таким розрахунком, щоб а дитина була захищена до моменту контакту з можливим збудником, б після того, як ми маємо дані щодо імуногенності, тобто як формується імунітет, щодо ефективності, чи це захищає, і саме головне, щодо безпечності. Яку використовують вакцину, вітчизняну чи закордонну? На сьогоднішній день ми от на 2015 рік, на 2014 рік минулий, ми не використовували вітчизняних вакцин практично. Чому? Тому що немає чи гіршої якості, ніж ті, які ні, справа в тому, що у нас було одне єдине виробництво в місті Харкові, яке, в принципі, ну, скажімо, через деякі політичні моменти, в тому числі, воно пропонувало якби постачати вакцини на ринок України, але це достатньо невеликий вибір вакцин, хоча дуже важливим. Це в основному так звана дифтерійно-правцева група вакцин, яка для нас дійсно дуже необхідна, але на сьогоднішній день завод перебуває або виробництво перебуває на оновлені виробництва. А ось якби виробництво з вакцин було таке в Україні, наскільки б це здешевшило весь процес? Знаєте, тут я додам до своєї відповіді те, що частково ми маємо виробництво вакцин, бо багато пацієнтів можуть ознайомитися, наприклад, з упаковкою, з місцем виробництва. Є так зване виробництво з форми in bulk. Тобто, коли вакцина поступає в Україну, і вона практично саме кінцевий етап виробництва, практично переупаковка може відбуватися в Україні. У нас, наприклад, є завод в Борисполі, є завод у Львові,
І вони, це кінцевий варіант, але тут немає відкритого виробництва вакцин. Тобто це не йде те, що називається розлив. Але все одно це вакцини, такі от таким чином в Україні вже доводяться до пуття через упаковку. Це французькі або бельгійські вакцини. Скажіть, будь ласка, а як батьки можуть ознайомитися з якістю вакцини? І чи можуть вони вимагати перелік якихось документів щодо якості вакцин? Абсолютно ви праві в тому, що вони повинні задавати всі ті питання, які їх турбують. Вони мають абсолютно повне право при відвідуванні педіатра, при відвідуванні безпосередньо кабінету щеплень, перед вакцинацією просити медсестру показати сертифікати, які супроводжують дану вакцину, якою збираються вакцинувати їхню дитину. Знайомитися з терміном придатності і спостерігати за моментом приготування вакцини, як медсестра готує безпосередньо сумі. Якщо медсестра забороняє це робити пацієнту, будь ласка, батьки з пишіть скарги, ми будемо реагувати. А в таких випадках, можливо, краще не робити вакцинацію, якщо ми не бачимо цей процес? Я не думаю, що медсестра хоче зашкодити здоров'ю дитини, щоб мати клопіт потім. Але як ми говоримо про права. І коли у нас є от якраз страхи батьків, які щось чули, щось думають, що, можливо, лікарі хочуть завдати спеціальну шкоду для здоров'я їхніх дітей, мабуть, батькам краще зайвий раз переконатися, пересвідчитися, задати питання, побачити сертифікати, ну, знайомитися, власне кажучи, для того, щоб бути поінформованими. А як батькам підготувати дитину до вакцинації? Потрібно перед цим поміряти температуру? Можливо, зробити ще якісь певні процедури? Знаєте, краще за все підготуватися до вакцинації ще під час вагітності. Бо, як правило, мама, коли вагітна, очікує дитину, вона має більше часу для збору інформації, для спілкування з лікарями, і прийти ще до народження дитини до лікаря, до педіатра або до дитячого імунолога. І до мене так, наприклад, звертаються. Він каже, ви знаєте, ми хочемо з вами поговорити про вакцинацію. От якраз от ми збираємося там через 3-4 місяці народити дитину. У нас є перелік питань, які от ми хочемо безпосередньо в пологовому будинку. Бо ви прекрасно розумієте, мама народила дитину, в післяпологовий період вона може бути втомлена, вона може бути з чимось спантеличена. І коли вже вона повертається додому, то вона більше захоплена доглядом за дитиною, ніж пошуком інформації. Є деякі вакцини, які не можна відкладати на потім, я поясню. Багато батьків, маючи старших дітей, знають, що таке ротавірусний гастроентерит, ротавірусна інфекція. При тому, що вакцинація проти цієї інфекції існує, але вона повинна проведена бути до 6 місяців життя. І коли батьки усвідомлюють те, що є вакцина, вона приходить в 6 або 8 або в 12 місяців життя, кажуть, ми хочемо провести вакцинацію проти ротавірусу, і ми повинні сказати, що вже пізно, бо це треба зробити до 6 місяців. Тобто вони повинні отримати інформацію, коли що робиться, які є додаткові можливості захисту дітей. І, власне, одна з найперших вакцин, яку роблять в пологовому будинку, це БЦЖ. Чи ні, саме перша вакцина, як і в Сполучених Штатах Америки, як і в майже в половині країн Євросоюзу, це вакцина проти гепатиту Б. Вона робиться в першу добу життя. БЦЖ робиться з 3-ї на 5-ту добу. А це у всіх пологових будинках роблять? На сьогоднішній день? На сьогоднішній день вакцина проти гепатиту Б присутня в усіх пологових будинках. У нас є вакцини достатньо, принаймні, на декілька місяців запасу. Якщо де закінчується, ми перерозподіляємо. Але критична ситуація з вакциною БЦЖ. БЦЖ на сьогоднішній день в пологових будинках немає. А чому так сталося? Це проблема державних закупівель, тому що на сьогоднішній день програма імунопрофілактики, державна програма, національна програма, передбачає закупівлю вакцин проти 10 інфекційних захворювань, і в 2014 році вакцина БЦЖ не закуповувалася. Це пов'язано з припиненням ліцензії для вакцини, яка була в Україні, це вакцина російського виробництва. Не через політичні мотиви, а через зміну вимог до реєстраційної процедури. І на сьогоднішній день ми лише використовуємо те, що залишилося в регіонах, мається на увазі, коли там регіони можуть перерозподіляти. Та кількість вакцини БЦЖ, яка проходить в Київ, це буквально нам на один тиждень роботи. Але що ж тоді робити батькам? Самим купувати чи БЦЖ робити потрібно? БЦЖ не
продається в вільному доступі в аптеці навіть за рецептом, бо це багатодозові флакони йдуть, 20-дозові. А у батьків є, наприклад, жаль, є два виходи. Перший вихід – це чекати, коли з'явиться БЦЖ за державні кошти. І другий вихід – це звернутися до приватного медичного центру, бо вони отримують вакцини не з державного бюджету України, не через централізовану закупку, вони самостійно, маючи свої кошти. А скільки це коштує? Можуть. Ви знаєте, ну, це їхня ціна, яка приватний центр виставляє. Я дізнавався, цікавився, бо пацієнти хочуть мати інформацію. Я хочу мати інформацію так само, як лікар, щоб надавати пацієнтам. І, в принципі, стартує вакцинація БЦЖ в приватних медичних центрах десь 300-350 гривень. Виправдана ця ціна? Вартість БЦЖ самої вакцини, вона насправді недорога, але в цю ціну вже включається і послуга. Коли ми говоримо про огляд лікарям, консультації, те, що приватний центр включає. Пане Федоре, ми дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що про проблему дитячої вакцинації ми сьогодні спілкувалися із головним дитячим імунологом міста Києва Федором Лепієм. Ну що ж, просто зараз зустрічайте у нашій студії нашу колегу Юлію Боднар. Вона вже готова поділитися з вами довіркою найактуальнішої інформації. СТН за мить. Моє вітання. Почнемо із останньої інформації з українського сходу. Цієї ночі на Донбасі знову було неспокійно. Російсько-терористичні групування 21 раз порушували режим тиші, інформують у штабі АТО. Противник вів обстріли із важкої артилерії і танків. Зокрема, 5 разів застосовував міномети калібром 120 мм. На Донеччині злочинці провели мінометні обстріли українських позицій неподалік населених пунктів Широкіне, Авдіївка, Майорськ, Зайцево та Орловське. По опорному пункту сил АТО поблизу Широкіно злочинці також відкривали вогонь із самохідної артилерійської установки калібром 122 мм, танку, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. На Луганщині бандформування 4 рази обстрілювали наш опорний пункт в районі населеного пункту Щастя із стрілецької зброї, автоматичних гранатометів і зенітної установки. Наші підрозділи зафіксували прильоти 3 безпілотників противника – один неподалік Маріуполя і 2 на Луганщині. На Донеччині бойовики застосовують російський протитанковий ракетний комплекс «Корнет». Про це написав у Фейсбук координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Даний зразок озброєння розроблений турським конструкторським бюро. «Корнет» призначений для ураження танків та інших броньованих цілей, в тому числі оснащених сучасними засобами динамічного захисту, може вражати і повітряні цілі. Українські збройні сили «Корнети» не використовують, наголосив Тимчук. Також, за його даними, в ході обстрілів в районі Широкіного застосовано бойовиками нові бризантні артилерійські снаряди російського виробництва, які розриваються на висоті близько 50 метрів з великою кількістю уламків. У Держдепі США заявили, що ідентифікували російських військовослужбовців на сході України, але точну кількість наразі встановити неможливо. Про це повідомила представник Держдепартаменту США Мері Харф. Окрім того, посол США в Україні Джефрі Пайет заявив, що Росія в даний час нарощує сили біля українського кордону. Пайет наголошує, що жовтня минулого року – це найвищі показники присутності російських сил на кордоні. Росія передислокувала елементи під Білгородом навпроти Харкова. Він зазначив, що російські військові розгорнули додаткові системи протиповітряної оборони в Східній Україні і встановили кілька з них ближче до лінії фронту. Посол США додав, що об'єднані сили Росії та бойовиків проводять комплексні навчання в Східній Україні. Ускладнений характер навчань не залишає сумнівів стосовно причетності Росії, додав посол. Спостерігачі ОБСЄ на сході України планують безперервно перебувати в найгарячіших точках конфлікту на Донбасі. Про це заявив глава наглядової місії ОБСЄ на сході України Ертугрул Апакан. Він наголосив, спостерігачі повинні мати безперешкодний і безпечний доступ по всій території зони конфлікту. Апакан зазначив, що згідно із спостереженнями місії в Широкіному та районах навколо Донецького аеропорту режим припинення вогню залишається нестійким. Блефом російської пропаганди назвав Віталій Кличко кремлівську дезінформацію про події в Україні як всередині Росії, так і в Європі. В інтерв'ю німецьким журналістам у Кельні він зазначив, що сьогодні українці будують нову державу і відстоюють свій європейський вибір. І не всім це подобається. Знову з'являються легенди про нібито фашистів в Україні. Немає всього цього, наголосив Віталій Кличко. Головне, за що ми боремося, за мир і єдність нашого народу, який штучно намагаються роз'єднати. Мерові
Києва вручили премію Конрада Аденауера на урочистій церемонії у ратуші Кельна. Віталій Кличко дістав нагороду за свою відданість миру і демократії в Україні. Мер Києва подякував членам опікунської ради премії за цю нагороду і зауважив, що багато українців поклали своє життя в боротьбі за європейське майбутнє. Віталій Кличко зазначив, що сотні тисяч хоробрих українців вийшли на Майдан боротися за свободу та європейські цінності, так само, як свого часу успішно і наполегливо на посту канцлера боровся Конрад Аденауер. Міський голова наголосив, що для його роботи на посаді мера міста з населенням у понад 3 мільйони події на Майдані будуть постійним стимулом в боротьбі за краще майбутнє для Києва і нашої країни. Він подякував Німеччині за допомогу і підтримку України. Посольство Сполучених Штатів, міський Зеленбуд та активісти прибрали у парку Нивки. На толоку зібралися близько сотні людей. Разом назбирали кілька машин сміття. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв, який теж прибирав територію, сказав, що захід ініціювали у міській адміністрації у рамках двомісячника із благоустрою. Вже традиційно його підтримали працівники посольства США. Крім прибирання у зеленій зоні, висадили 17 акацій, а також завезли ґрунт. Найближчим часом східну частину парку Нивки реконструюють та відновлять покриття доріжок, засіють газон та встановлять лавки. Пам'ятаю, минулому році очистили парк до ставків. Цього року наша мета ще більша. Дякую всім, хто долучився до акції. Дякуємо за те, що відгукнулися наші добрі сусіди, посольство Сполучених Штатів. Прийшло достатньо багато людей, які от в такий чудовий день попрацюють, зроблять парк чистим, охайним. Ну, я думаю, що вони також тут відпочивають в цьому парку і будуть мати задоволення від цього. Це восточна частина парку Нивки, запланований ремонт в цьому році. Ми частину вже зробили, зробили там газон, вирівняли ґрунт, посадили дерева. Осталася от восточна частина, ближче, яка прилягає до американського посольства. Один із найкращих вишів України – Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова – святкує 180-річчя з дня заснування. За цей час заклад випустив 175 тисяч освітян. Серед його випускників – почесних професорів та докторів, відомі політики, кінорежисери, поети, історики та археологи. Це один з найкращих університетів, який готує на сьогодні вчителів, педагогів, які працюють і в наших київських школах. На сьогодні взагалі в освіті міста Києва задіяно третина киян. І для нас дуже важливо, щоб освітяни відчували, що ми з ними, ми про них дбаємо. Вважаю, що ювілей такого навчального закладу, як педагогічний університет імені Драгоманова, це свято не тільки університету, навіть не тільки освіти України. Це свято всієї України. Тому що 175 тисяч випускників, ви уявіть, який внесок ці люди несли в розвиток суспільства, в розвиток держави. У мене це все з новинами. Далі ваш ранковий настрій підійматимуть Влад та Настя. Зустрічайте ранок у гарній компанії. Юлічко, дякуємо тобі за свіжі новини і бажаємо гарних, цікавих та насичених вихідних. Ми ж із Настею виходимо на фінішну пряму ранку по-київськи. Попереду маємо ще 25 хвилин і обіцяємо зробити їх фантастичними. Зокрема, нам у цьому допоможе наша журналістка Ксенія Безлюдна, котра розповість про те, як пластика людини, світло і тінь допомагають розповідати чуттєві історії про життя. А тему театру тіней продовжимо з його керівником Романом Соколовим і детально поговоримо, як тінь стає актором у театрі. Отже, не перемикайте, ми вам обіцяємо, що буде цікаво, і залишайтеся з каналом Європейської столиці. Ну що ж, і продовжимо наш ранок по-київськи з добірки актуальної інформації. У столиці допоможуть пораненим бійцям. Цими вихідними відбудеться благодійний ярмарок, мета якого – зібрати кошти на придбання медичного обладнання для діагностичної лабораторії Київського опікового центру. Про це повідомила прес-служба КМДА. Відвідувачі зможуть купити вироби хендмейд, книги, патріотичну символіку, музичні диски та смачну домашню випічку. Також організатори планують провести майстер-класи з плетіння маскувальних сіток і костюмів, так званих кікімор. Окрім того, кожен охочий матиме змогу створити власну ляльку-мотанку. На заході виступатимуть музичні гурти та творчі колективи. На Трухановому острові відбудеться всеукраїнський екологічний фестиваль. Про це повідомляє департамент містобудування та архітектури КМДА. Згідно з повідомленням, він об'єднає людей з усієї країни заради того, аби очистити місто від сміття. У рамках проєкту планують встановити рекорд з наймасовішого прибирання території. Учасників реєструватимуть контролери Національного реєстру України. Крім того, на острові
пройдуть еко-квести, перегляд так званих зелених фільмів, майстер-класи та інше. Відкриття фестивалю відбудеться за участі дружини президента України Марини Порошенко, керівників держави та столиці. У Києві відкриють безкоштовну велопарковку. Організатори планують, що на майданчику можна буде залишити двоколісного коня протягом усього робочого дня, не хвилюючись за його безпеку. Окрім того, організатори планують вести зберігання транспорту вночі, прокат та сервісне обслуговування, продаж чаю та кави. Проте ці послуги будуть платними. Розмістять парковку біля станції метро Оболоні, йдеться у повідомленні. На демонтаж МАФів у столиці виділять 14 мільйонів гривень. Про це повідомив директор департаменту з благоустрою КМДА Дмитро Білосерківець. За його словами, через недостатню кількість необхідного обладнання протягом одного дня робітники можуть прибрати до 10 незаконних кіосків. У зв'язку з цим буде збільшено фінансування для посилення потужностей. Необхідні кошти перерахують зі спеціального пайового фонду, який поповнюють законні МАФи. До справи залучатимуть субпідрядників, які допомагатимуть з ліквідацією торгівельних точок, йдеться в повідомленні. Але на цьому ранок по-київськи не завершується. Після невеличкої паузи ми розкажемо вам про секрети створення романтичних і життєвих постановок театру. Ті тож не перемикайте і залишайтеся з нами. Що ж, повертаємося у студію ранку по-київськи. Цей театр не потребує слів. Пластика, світло і тіні – засоби його акторів. Дивіться сюжет далі і переконуйтеся самі. Цей номер на конкурсі італійських талантів підкорив всіх – і суворе журі, і глядачів. Приблизно за 3 хвилини українські артисти театру «Тіней» встигли показати всій Європі, який біль зараз переживає їх батьківщина. Номер понравився. Ми отримали тоді 100% підтримки публіки, автоматом попали в фінал. Але такий результат не був випадковим. За ним стоїть величезна праця. Весь вільний час артисти проводять на репетиціях. Аби глядач побачив лише одну таку 20-секундну форму, знадобиться чимало часу тренувань. Найшвидший номер у нас за 2 дні, найдовший номер у нас 4 місяці. Зараз команда працює над творчим номером «Зоопарк». Щоб створити фігуру лише однієї тварини, задіяні практично всі учасники колективу. Хтось тут рухлива голова і шия, комусь навпаки дісталася роль нерухомої статичної спини, а хтось – передня або задня лапа звіра. Аби стати учасником такої команди, варто мати не тільки фізичну і хореографічну підготовку. Треба бути творчою особистістю і мати багато фантазії, розповідають артисти. Тут во многому залежить, скажімо так, это менее, скажем так, неординарно посмотреть на ситуацию и как-то прикинуть, как можно ту или иную форму показать вот именно в тіні. Вони починали з простих у виконанні фігур. Сьогодні їх номери – це яскраві історії з багатьма персонажами і предметами. Все частіше в їх репертуарі з'являються патріотичні теми, присвячені рідній Україні. Вони доводять глядачів до сліз, отримуючи в нагороду щирі оплески і заряд позитиву. Навіть за кордоном українські артисти мають своїх прихильників. До мурашок, до сльоз – це була Японія. Ми зібрали 35 тисяч зрителей. І коли ми вийшли на поклон і бачили весь цей баскетбольний зал, стадион, да, огромный. И когда лавины на нас упали аплодисменты, мы поднялись после поклона просто все в мурашках. Таких концертів у їхньому житті буде ще чимало. Творча команда програми «Ранок по-київськи» бажає артистам нових ідей і великих перемог на світових сценах. Вони підкорили найкращі сцени Європи та Азії. Судді світових талант-шоу аплодували їм стоячи, а глядачі проводжали оваціями. Вони – київський театр «Тіней». Їхні постановки – це оригінальне поєднання акробатики, театру, оптичних ілюзій, звукового супроводу та відеопроекції. Театр «Тіней» доводить, що всі фантазії можна втілити в житті за допомогою людського тіла. Отже, про особливий жанр театру «Тіней» і не тільки. Про це будемо говорити з його керівником Романом Соколовим. Доброго ранку. Ще раз, пане Романе. Дивіться, овації, світові талант-шоу, найкращі сцени – це все вже було потім, після того, як з'явилася ідея. Ну, все спочатку, в основі всього лежить якась ідея, якийсь смисл, якісь мечти. Вот. В даному випадку, в общем-то, ідею нам принесли самі наші клієнти, які ніхто її не хотів придумувати, як будто би.
Но когда мы увидели результат по их просьбе, мы подумали, что если действительно делать театр теней не с помощью бухгалтеров, да, или с помощью HR-менеджеров, а заменить это все акробатами, танцорами, то мог бы получиться хороший результат. По суті діла, так і виникла ідея. Наскільки має бути хорошою фізична підготовка, ви сказали, танцюристи, актори, акробати, наскільки професійно людина має дійсно бути і спортивно трішки навіть такою підтягнутою, щоб зробити ну, головне, щоб не довести себе до такого состояния, як я, а все остальное вже... Це до якого? Ну, до состояния 100 кілограм, наприклад, да? Дело в том, что главное, да, иметь физическую хорошую форму, иметь, в общем-то, и здоровый образ жизни. Все здесь, конечно, уместно. Но, чтобы вы понимали, возраст в нашем театре от 18 до 52 лет. Ого. Например, который в сюжете был, дядя Сережа, его так называют у нас уважительно в коллективе, ему 52 года, который в тюлени крутил хулахоп. Понимаете, тут возраст может быть любой. Главное уметь держать себя все эти годы в нужной форме. И нет никаких проблем даже для 52-летнего человека. Отже, акторів для своего театру ви підбирали, виходячи з фізичної їхньої підготовки, чи, можливо, ще звертали увагу на якісь критерії? Ну, у нас критерії... Багато. Практически, да, их много, но самый главный – это должен быть танцующий акробат. Или, танцующий акробат. Да, либо это должен быть танцор с акробатической подготовкой. Да? В конечном итоге это практически одно и то же. Взагалі, скільки часу витрачаєте на постановку однієї вистави? Від чого залежить рівень складності? Вот тут дуже складний вопрос, тому що... рекорд постановочного номера – это, если быть точным, 2,5 дня. Да? Ну и 4 месяца, полгода – это как бы самый длинный период, который был. Тут трудно сказать. Знаете, в творчестве нельзя выдавать творческий продукт вот так вот по желанию, вот так вот, просто так, как идет конвейер, который производит какой-то товар там народного потребления. Да? Здесь как пойдет. То есть, если я вам пообещаю, что завтра я принесу вам сценарий номера, и через 3 дня вы увидите готовый номер, скорее всего, я вас обману. Ну, это так, чтобы денег срубить и уйти, да? А на самом деле так не бывает. В творчестве всегда нужно иметь какой-то запас. Ну, потому что стабільність творчої мислі, вона дуже нестабільна, скажімо так. А ось розкажіть саме про технологію театру тіней. За допомогою чого так створюється ось саме ефект, так коли там силует людина дуже висока, або бачимо, що маленька біля неї стоїть. Як це працює? Відкрити цей секрет трішки. Ну, наприклад, здесь екран, а здесь проектор. Проектор світить в екран. А люди бегают между проектором и экраном. Чем он ближе к экрану, тем он меньше. Хотя у зрителя иллюзия совершенно другая. Он думает наоборот, что он дальше, потому что он меньше. Когда человек близко к проектору, он становится очень большим. За счет этого и строится много фигур, создается именно какой-то 3D-эффект. Хотя, в общем-то, у нас достаточно плоское изображение. Мы, скорее всего, 2D-творчество, да? Чем 3D. Но используем 3D-графику тоже. А насколько складно ось эту відстань прорахувати и акторам запам'ятати эту відстань? Інколи бывают моменты, что там трішки в бік, вліво, вправо все... Да, это как в боулинге. Ошибка на сантиметр в самом начале дает серьезную погрешность в конце, на финише. То же самое и здесь. Ошибка, конечно, дорогого стоит. Хотя бы потому, что зритель может не узнать вообще, что пытаются показать артисты. Дорогого стоит в обратном смысле, я имею в виду. То есть дорого обходится. Вот так. А если уже говорить... об опыте, то сейчас такой проблемы как бы нет. Мы даже перестали это замечать. Хотя 3 года назад, например,
Такое случалось, бывало, и кто не ошибался в свое время. Но сейчас, конечно же, этот процесс люди стали чувствовать как-то. Они стали уже не ставить метки, не рисовать на полу, где ему там быть. Он почему-то чувствует это место, вот и все. Они стали очень хорошей командой. Угу. Усе якийсь стрес з досвідом приходить, власне. Да, а стосовно кольорів, як їх передавати в театрі тіней, можливо? І якщо так, то з допомогою яких ефектів, технологій, гаджетів? Ну, скажімо так, звісно, самий простий і чистий варіант цього творчества – це чорно-білий как бы, варіант. Вот. Но с помощью уже графики достигаются любые световые решения. Новое шоу, которое будет вот буквально на майских праздниках демонстрироваться в Абу-Даби, в Эмират Пэлас. На этой сцене мы будем использовать дополнительно еще и свет. То есть так, как делают на рок-концертах, так, как делают на любых телевизионных съемках. Света будет много, он будет яркий и красивый. Скажем так, мы за границей тестируем, для того, чтобы показать у себя на родине самые-самые уже отработанные лучшие варианты. Ну, а скажите, пожалуйста, театр Тіней – это проект выгодный? Ну, я квартиру купил. Если говорить об этом. А ось взагалі, як, чи відрізняються смаки українців від європейців і взагалі від світової спільноти? Чи ви якось диференціюєте ось ці, ми вистави показуємо лише за кордоном, а ось ці лише в Україні? Как-то так, сразу, виходить, задали два вопроса. На самом деле, отличается и публика, отличается иногда и подход. Да? Потому что публика, она, например, в Германии боится помешать тебе аплодисментами в процессе шоу. И больше ждут финальной какой-то точки, где абсолютно четко, на 100% понятно, что это место для реакции. Да? У нас же немножко, почему зритель всегда нас считается одним из самых благодарных и лучших. Они аплодируют тогда, когда им хочется, когда им надо, и это хорошо. Вот хочется зрителю объяснить, и так, чтобы они запомнили, что как только вы видите вообще что-то на экране, начинайте реагировать. Да. И это помогает актерам? Это актерам очень помогает. Актеры в панике, когда целых полшоу, ну такого никогда не было, но неважно. Это все равно целых 10 минут, нет никакой реакции, нет аплодисментов. Это они думают, что они делают не так. И они наконец-то успокаиваются после первой же реакции. И на самом деле зритель должен это понимать, что ничего артисту не надо, кроме реакции, благодарности и как бы, ну, того, что зритель их понимает и воспринимает именно позитивно. До речі, бачите, для акторів дуже важливі оплески і визнання глядачів. І повсякчас актори прагнуть до того, аби їх пізнавали на вулицях, але не у вашому випадку. Якось це, можливо, пригнічує десь трошки чи ні? Нет, я думаю, это зависит только лишь от личных амбиций человека. Амбиции, конечно же, есть. Многие наши ребята хотели бы, чтобы их узнавали. Но мы все взрослые нормальные люди, да? Мы все прекрасно понимаем, что ну, как же ж можно узнать человека, да? Это потом в дальнейшем, я думаю, через лет 10, когда ребята посетят много студий, много интервью, посетят множество концертов, телепрограмм и так далее, возможно, конечно, даже их начнут узнавать. Но в нашем случае это очень длинный путь. Быстро звездой стать трудно. Чи можливо все показати за допомогою театру Тіней? Чи є якісь речі, які все-таки є обмежені? Я би хотів сказати, там, що да, можна показати абсолютно все, але я би... А що найскладніше ось постановки саме чого? Ось тварин ми бачили. Діло не в формах. От в плані форм показати якраз можна все. А в чому ж тоді справа? Очень трудно передать эмоции, очень трудно передать чувства. Знаете, очень важно, когда вот на концертах есть моменты, где зритель даже неприлично смеется. Да? Обычно в жизни даже люди не позволяют себе порой таких реакций. И в этом же спектакле, в конце, в финале он плачет. Да? Вот это самое сложное.
А дело, в общем-то, не в формах, а дело в комплексе, в компиляции света, проекции теней, звуков. Это очень тонкий момент. Отже, якщо справа не в формі, можливо, тоді покажете нам якісь елементарні, я не знаю, тваринок, влад, кого ти хочеш. Кого можете показати? Ви думаєте, що я можу щось показати? Ну, так. На самом деле, моя задача в театрі, конечно же, гораздо более скромнее. Я как бы руковожу театром, да? Угу. При этом, знаете, вот как тренер, который не умеет плавать, но тренирует, угу, там, например, там сборную по плаванию. Я не сажусь на шпагаты, не делаю ничего в тенях, но с той стороны экрана непосредственно участвую в создании. Угу. Например, для одного частного мероприятия одна из девушек... Начну с этого. У нас есть форма страус. На жаль, час бывает, давайте швиденько, швиденько. Все, быстро-быстро. Да. Девушка просто пыталась сделать бокал, и у нее, извините, там надо было поправить колготки, она начала поправлять, и получился страус. Я сказал, стоп! И вот так появился страус. Поэтому в этом смысле я участвую в процессе. Роман, ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Дякуємо за таку цікаву розмову. Я ж нагадаю, що про особливості жанру театру тіней ми спілкувалися з його керівником Романом Соколовим. Ну що, ось таким, як завжди, позитивним та корисним був наш ранок по-київськи. Наостанок порада від британських психологів. Фахівці радять починати свій день з обіймів. Обійміть своїх близьких. Це не буде зайвим ще раз проявити свою любов. Обійми з друзями та колегами більше вас зблизять. Ми ж бажаємо вам весняного сонячного настрою. Не забудьте увімкнути свій улюблений телеканал завтра о 8:00. І ми з Владом будемо чекати на вас у цій студії. Отже, вдалого вам дня і до зустрічі.